Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Come Deliverance, йдемо далі по DLC. На минулому стрімі гралася із DLC Терези, привіт Віталій, дізналася, як вона вибралася із скалиці і взагалі як врятувалася. Ну, знову ж таки, із допомогою Генрі. Начебто. Так, тепер, куди нам потрібно йти, щоб знайти DLC Іванки? Зараз буду розбиратися, тому що не в курсі. Блін, Віталій, тут потрібна твоя допомога. DLC Іванки в нас де? Я так розумію, напевно, ось тут зверху, да, воно знаходиться? Не знаю, по логіці воно має бути без меча чомусь. Мені так здається. Монастир. Ну, так, да, власне. А ні, монастир. Значить сюди. Чому я його в монастирі взагалі не бачу? А тут взагалі ніякого DLC немає. Я не зрозумів. У мене є ось тут якесь DLC. У самопеш. І у Тельмбергу у мене є DLC. Я так розумію, це все не те. Ну і тут у мене в монастирі нічого немає. Вилікувати хворих сусідів, це значить мені потрібно направлятися в монастир, да? Всіх лікувати. Окей, погнали. Блін, і знову якісь проблемки. Ну хоч вони цікаві. Не буде, я надіюсь, такої тупої біганини, як на минулому стрімі. Коли піди, будь ласка, назбирай квітів, але спершу візьми лук половці. Давайте подивимося. Можливо, розвалимо половців. Бо я вже 100 років нормально не бився. Зараз таки будемо пів. До речі, в мене ж лук класний є, так? Блін, реально, що мені, ну, як, не те, що мене здивувало, напевно, типу таке, як обурення викликало. Тереза з луку розвалювала краще, ніж Генрі. Ну, серйозно. Де половці? Половці веде. Так, одного бачу. Він тільки один. Там ще воно є, да? І далеко. Ти, бля, ні, тут реально дохера. Це буде класний бій. Можливо, якщо я не помру. Бля, реально він міцний. Взагалі промахнувся. Так, один є, готовий. Наступні давайте, пацани. Потрібно тримати дистанцію. Підготуватися? Ну, повернемося. Я ж не знав, що потрібно було підготуватися. Знову ж таки, типу, як завжди, пальцем в небо. Бачив, яка стріла прилетіла? Блять, вони реально броньовані, міцні такі. Ти не б'єш. Так, тут вже можна брати меч в руки, блять. Да? Так, розібралися. А що там потрібно було підготувати? Звичайно, сильно тільки одну стрілу в пузо отримав, да? Так, обібрати. Бекон ми забираємо, гроші забираємо, і всю твою броню ми також заберемо. Мисливська стріла — це фігня. Бачите, скільки я половців розмотав і навіть не помер. Я вчуся на своїх помилочках. А якби я реально просто з ними поліз у бійку на мечах, вони б реально могли мене розвалити. Тому що просто їх багато. Так, пів, все готово.
Так, пов'язки на всякий випадок візьмемо. Так, далі. Рукавички. А, це моя краща... Ні, це не моя стріла. Мені це сміття не потрібне їхнє. Так, дружок, що тут у тебе? Це майже сотник, типу, коштує, да? Полом у тебе непоганий. Блін, пов'язок ціла купа вже, не знаю, що з ними робити. Так, не можу бігти, нічого страшного. І знову ж таки, типу, відносно готування, я ж не знаю, що там готувати. Якісна стріла, це типу я на ній стріляю. Золоті шпори. О, ну там ще один петух ходить. Оце він своїх дружочків киданув через ведро. Зараз ми до нього сходимо. Так. Давай швиденько перекидайся на коника. Ми віддаємо коникові. Половецький лук також віддаємо. Стріли хай валяються. Вони не тяжкі, так, броня. Це сюди, це сюди. Оті шпори. Які в мене одягнуті? Треба швиденько глянути. У мене срібні? А, ну... Мені золоті, будь ласка. У мене броня поломана. Блін, по-хорошому треба було б відремонтуватися, хоча... Мені здається, я ні з ким битися в монастирі не планую. Ну, тоді краще з'їздимо, почитаємо, що там потрібно, і потім розберемося. Так, десь тут ще один половець був. Дружочок, ти куди? О, так ладно, ще потрібно впіймати. Бесор! Несе! Генрі, жми, Генрі, як учили. Я зрозумів, Генрі, тебе ніхера не вчили битися. Як Ю нажимаю прям просто по відкату. Воно реально... А, ні, спрацювали. Тепер удар у відповідь. Таке щось. Там, типу, буде багато діалогів, де потрібно буде гарним язиком. Коротше, напевно, потрібно відправитися зараз в Ратай, да? Повернутися. Так. Це ми забираємо. Щит тяжкий нам не потрібен, пов'язки візьмемо. Продамо. Половецький продамо. Інше мені, в принципі, не потрібно. Так, коротше, потрібно валити, значить, у Ратай. Так, броню цю сюди, цю сюди. Так. Мені здається, копник так і буде, напевно. Ну ж таки, типу, назва рослин там назви не перекладаються і тому подібне. Ну зараз, повернемося до міста, там зайдемо до аптекаря, що там всі. Так, снодійне, 10 пов'язок, окопник і відвар з поленю. Мені здається, відвар з поленю він так і називається. Я, напевно, його все куплю, щоб 3 години його не варити. Блін, тільки ми вночі сюди приперлися, да? Нічого, зараз ганяємо, відпочинемо, швиденько поспимо до 9 години ранку. В принципі, все буде окей.
Блін, я думав, ну як, та DLC буде давно просто, ну, типу такий раз і пішов. Чи доведеться трішки побігти. Ну, нічого страшного. Значить, проходження DLC розтягнеться там на 2 стріми плюс-мінус. Чому так довго завантажуєшся? А ну злазь з коня. Бо я встигну добігти до закриття. Хоча б вбити. Ну, це мало, ймовірно, блін, треба було на коні їхати, ну ладно. Так. Чи вже закрита? А ну-ка, зараз тут перевіримо, закрита? Блін, да, закрита. Тоді погнали спати. Треба буде хоч у відрі якомусь вмитися, то грязні як свині. Ой, баюшки баю до 9 годинки. Ого. — 12 годин поспати, нормально таке зарядив. Там треба буде із казана поїсти по дорозі. А я не пам'ятаю, у мене у тому, в моїй скрині яка зброя залишала. А ладно, залишалась, то хай буде там, напевно, небагато. В принципі, все, що можна було, таке, ну, подорожче я його розпродав. Так, вставай, давай, Генрі, побігли, багато роботи. Треба із казана поїсти. Хоча, якого казана? У мене тут і їжі. Вагонний маленький возик. Ой, це вже зіпсувалося. Так, щось ти там так всього багато понаписував. Так. В першому снодійно, другому одинокупник, третьому 10 пов'язок. Вправиш сам ногу, типу я майстер на всі руки, лікар і тому подібне. Потім до Саймона а для цього. Але. Окей. Так, ну я зараз не кричи. А зараз я спродаюся. Знаєш, тут типу броні, знову ж таки супер багатько, помічник. Ой, а де я скільки мечів набрав? Цей момент пропустив. А, ми ж той, шахти там, типу, чисто, якщо я не помиляюся. Напевно, звідти вся ця історія. Реально на коневі багато різної фігні. Нормально я так забіг. Зараз, коротше, грошей з вами заробимо цілу купу. Так, а ну давай спочатку відремонтуй мене повністю. Що за мною трапилось, тобі краще не знати. Так, щодо ремонту. Обрати. Нормально так зараз на 1000 наремонтуюся. Так. Торгуватися, яке укласти угоду? Ну, ти зі мною торгуватися не захотів? Дивно. Окей, це все дрібниці. Так, зброю, броню давай будеш мене купляти до кошика. До кошика, 2 штуки. Тут також 2 штуки. Блядь, розогнався, в нього грошей нема. Серйозно, ну що ж ти це так мене підводиш, друже?
А я такий вже думаю, щас наторгую. Рот тобі компот. Ой, бігати, полювати на зайців у мене щось взагалі не виходить, тому напевно обійдемося без цього. Бля, кому мені все це продати? О, торговцю можна продати. Блять, але це так довго, у нього ж реально теж грошей немає. Знову всю цю фігню потрібно на коня скидувати. Бля, чому ж в нього грошей немає? Так він мене підісрав? Це капець. Я думав, у нього гроші є, зараз ми йому все продамо. А, ну тоді цікаво. Блін, ще потрібно мою курточку відремонтувати. Щоб типу як красунчиком був. Ну, давай спочатку... Блядь, дуже... Блядь, сука, це ще на роботу не прийшов. Блядь, сонце в сраку світа, вони ще сплять. Так, чувак. Поговорити. What do you need? Мені потрібно купа ліків. Давай торгувати. Так, снодійне. О, ні, тоді цікаво. Так, снодійне одну штуку, да, до кошика. Так, потім. Окопник. Окопник. Блін. Так, відвар із нагідок, відвар лучника, жива вода. Зараз. Зілля барда. Зілля барда ти казав ще купити. Давайте, типу, дві баночки купимо. Але здається, в мене воно було. Так. Зілля врань травлення. Дрімлюги, азопа. Зілля крові самця. Нічого собі. Зілля лазаря. Зілля люті бівоя. Зілля полонюче. Це не воно, чи потрібно воно? А зілля полоню не потрібно? Ну, давай почитнемо. Давай купимо, може самі колись будемо пити. Так, це беремо. Зілля Ну, окопник це, напевно, не полинь, мені здається. Мазь мені не потрібна, да, противотрута. Давай противотруту, наприклад, візьмемо. Думаю, нормально. Так, торгуватися. I'd like to discuss. Are we agreed? That's not enough. Зараз подивлюсь, не пам'ятаю, чесно кажучи. Aye, for that amount I can be. Так, чи я взяв снодійно? Тепер дивимося. Їжа, що в нас є? Відвар із нагідок, жива вода, зілля барди, зілля для травлення, зілля лазаря, зілля полину, консервант, медовуха, невідоме зілля, противоотрута у мене є. Самогон у мене є, снодійне, у мене навіть є собачий жир, правда не знаю навіщо, і сухофрукти у мене є. Давай подивимося зараз. Давай, відходь. Поки ти відходиш, я подивлюся. О, вмитися, до речі, потрібно. Поки ти відходиш, я подивлюся, чи немає в мене там рецепту із окопника у книжці. А раптом пощастить. Так, середньовічна алхімія. Полин. Я це купив. Протиотрута в мене є. Смертельна отрута не потрібно. Люд бівоя не потрібно. Зілля для травлення в нас, здається, є. Зілля від
Похмілля ми не п'ємо багато. Ранішній півень ми не півні. Рятівний шанс у нас є. Зілля лазеря у нас не потрібно. Самогонка. Опа. May I serve you? Так. О, ви задоволені своєю кухаркою, до речі? So, are you happy with your new cook, Merchant Hagen? Happy? It's a fucking nightmare. Well, what's the matter? I chose her according to my best knowledge and conscience. She certainly knows how to cook. Her food is excellent. But her stories... Stories? Ну так, з її More like історії. sermons, actually. All about the evils of Mammon, how Jesus through the merchant... Чувак, коротше, взяв на роботу фанатичну жінку, вона тепер їм навалює про релігію. Він з розуму No сходить. doubt, Father Francis was a saint with infinite patience. Well, the main thing is she knows how to cook, isn't it? True. Her trout braised in wine with spices. Honestly fit for a king, I must admit. And she can manage all the housework. Perhaps in time she'll lose interest in preaching. I hope. Ну, що поробиш? Ідеально. Ну, блін, нагорода мені не потрібна, радий це Glad чути. everything turned out well. Farewell. Godspeed. Goodbye. О, блін, куркуль, блін, а сам мені ніхера й не заплатив, да? А я їм хотів луки свої, напевно, продати, да? А ні, довгий лук з ясеня, жало я йому не можу продати. От, напевно, всю цю іншу фігню. Питання в тому, чи в нього грошей знову ж таки вистачить, то вони всі якісь такі бідні. Давай поторгуємо з тобою також. Так, торгувати. Bye. Що в тебе взагалі є на покупочку? Броня якась. Мені потрібно цей свій одяг замінити в ідеалі, було б непогано. Напевно, колись. До речі, нічого класного у нього тут немає. Окей, давайте йому продамо зброю нашу. Самий класний чувак, який скуповує абсолютно все. Йому байдуже, що купувати. Здається, і продавати йому також байдуже, що. Так, 1900 у тебе є, да? Блін. Тебе зрозумів. Так, торгуватися. Давайте трішки поторгуємося. Let's have a word about the price. Well, finally a reasonable... Так, забрали в чувака абсолютно всі гроші. Так, у мене зброї все одно багато залишилося, да? А, ну хоча не так багато, один меч. Окей. Кубики, блін, це до скриньки потрібно бігти. Давай поки що вони не такі тяжкі. Так, це не мій кінь, я вже думав запригувати. Я хотів ще собі жакет відремонтувати, і в принципі ми готові рушати в той монастир. То півгодинки підготовки, така собі історія. А, ще ж потрібно десь оленя, да, ти казав, пристрелити. God be with you. Так, щодо ремонту, давай відремонтуй мене. Be with you. Ого, у мене тут все потрібно, да? Так, торгуватися. Let's have a word about the price.
All right, so What about this? well, finally a reasonable. Так, розібрались, тепер ми взагалі красунчики. Так. Зараз подумаємо. Що тут думати? Де мій кінь? Так, на коня приг. Так, полювати зараз чи полювати потім? Ось тут є десь поряд, типу, мисливські угіддя. О! Місце полювання на косуль. Мені здається, це ідеально підійде, да? Бо ще ж нічого такого немає, прям поряд. А ось тут є місце полювання на косуль також. А десь біля монастиря є щось таке? О, тут ось прям побагато місце полювання на оленя. Давайте вирішимо до монастиря і потім заняємо сюди на оленя, пополюємо. Привіт, ягнятка. До речі, можна відкрити там, де табір і хатини, де скарб біля монастиря, там оленя знайдеш. Я бачив, що ти написав, ну, я прочитав це. Так, битися ми ні з ким не будемо. Битися ми ні з ким не будемо в обід. Коротше, ми приїхали, да? Карта. Давай провантажуйся швиденько. Слухай, ну ми ось тут якісь скарби шукали. Про це місце говорив. Ось тут взагалі майже тут кругом ці скарби були, ми їх кругом шукали. Погнали десь сюди, коротше, тоді. Я! Ти думав, поїдемо на величезного оленя полювати. Тут якогось там, знаєте, королівського. Блін, дивився серіал, то як його, Корона. Ну, про королівську британську сім'ю. У них там свої угіддя, вони на оленя полювали. Прям ціла серія була навколо цього полювання. Там, ну, знову ж таки, напевно, комп'ютерна анімація намальований. Намальований комп'ютерною анімацією, але прикольний такий олень з рогами, величезний. Так, лук ми взяли. Щось я тут оленів не бачу. Ну, давайте десь сюди зганяємо. Так, ну-ка, побігла. Хочеш мені сказати, що мені потрібно з лісу вийти? Блін, як там олені ревуть? О, бачу! Опа, так, все, місія completed. Ну, майже. Блядь, куди звідти? Я в кущі навмання, якщо попав, це реально буде смішно. Блядь, не попав. Ну, типу, да, ви розумієте? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117,
Типу, сліпий постріл і на тобі, місія комплект, буквально, блядь, з однієї стріли. А я так розумію, мені ж достатньо буде одного оленя, да, другого можна, напевно, і не стріляти буде. Блядь, це я мамкин снайпер. Чому воно написано, що воно викрадене? Блін, а чого воно викрадене-то? Алло, чесно, впульоване. Що за шляпа? Типу панські землі, незаконне полювання, мені по шиї надають, типу якась така історія. Де мій кінь? О, маленький, теж до мене. Коротше, я зрозумів. Просто так на панських землях полювати не можна, тому що отримаєш по шиї. Або отримаєш по шляпі. Капелюхою. Так, окей. Тигадик. О, блін, можна сюди... Ні, напевно, на центральні ворота залетимо. Можна сюди залетіти. Так. Та все, я заховав, розслабся. Дихай, головне дихай, чувак. Напевно, треба з цією дівчинкою поговорити. Іванка. Greetings, Henry. Привіт, моя подружечка маленька. Що тут відбувається? What's happening here? Oh my god. Philip and... they're all... Yes. Where do you think the wounded ended up? Actually, I had no idea. Well, now you know. Me and Nicodemus have been trying to keep things under control since Skalitz was raised. Just the two of us. Так, вони намагаються затримати під контролем після того, як скалиця зруйнувалася, і, типу, поранені доживають свої дні при монастирі. Ну, притулок якийсь. So can I help at all? Можемо якось Certainly. допомогти, звісно. You can always use Нам an тут extra завжди pair of знадобляться hands додаткові here. пара рук. And it's been Так like було that від since the самого beginning. початку. I was in a bad way myself back then. They took me to Ratai unconscious and I needed a healer. Щось Іванка How's якась everyone морозиться, holding up? тупить. What can I do? Holding up. People here are dying, usually needlessly, and I can't do anything about it. We don't have enough food or space or anyone who's willing to help us. Так, не бурчи, зараз ми все зробимо. Так, монастир піклується про них, як твої справи, чому зовні стоїть охорона. Пум-пум-пум-пум. Я так розумію, в цих діалогах немає сенсу, так? Можемо тільки спритність язика свого прокачати. Scholars all around you. Scholars, maybe, but they leave the healing up to God. Nicodemus is trying, but everything he knows is from his books. О, я можу сам оглянути. Can I have a look at them myself? I know a little about healing. Do you now? And what would you do if you burnt yourself at the forge? First, you have to cool it down with water. Marigold ointment helps, and it's better if you don't bind it and let it breathe. You do know what you're talking about. А ми Looks знатні like лікарі. blacksmiths know about more than just pulling teeth. Pulling teeth? Nothing to it. As long as you don't squeeze the pincers too hard and crush them. О, це раніше go середньовічні and колі see ще й if anyone стоматологами needs були. anything. Just don't go pulling anyone's teeth. Ми будемо зуби вибивати. Так, чух. Так, напевно, потрібно з ними поговорити. Doesn't the monastery care for them? They give us some food for them and a place to sleep, but I wouldn't say they help exactly. More like they just tolerate us. Дають поїсти. Ага. Дай Боже і вам всього хорошого. Так, у вас достатньо enough food? харчів. Enough to survive, maybe, but convalescents need feeding up. Maybe if I brought some meat, some game, that would strengthen them up. That would be a great help. Блін, я не пам'ятаю десь це про стоматологів. Коротше, на Ютубі колись. Ні. За Генріха тут потрібно просто виконати додатковий квест, щоб відкрилося DLC за дівчину. Це просто мій недолік. Відносно стоматологів, дивіться на Ютубі відео, і там десь, типу, в Індії чи де стоматологи на вулиці всю цю хрінь, коротше, робили. Зуби рвали, там якісь протези зубні ставили. Якщо знайду, скину потім в Дискорді.
Так, тобі ще щось потрібно. Anything else you need? Look around. Коротше, ми, типу, будемо грати за цю Іванку, коли я тут усіх вилікую. I've had to leave Ну, some of the надіюся, sick ми lying на in цьому the стрімі open air, почнемо. even at night. And have you seen what they're lying on? I'll try to negotiate better conditions with the monastery. I tried that, out loud. They just nod their heads, but don't move a muscle. Так. Беріться, як добитися кращих умов для хворих. Блін. Very well. А я так розумію, назву стріма потрібно буде змінити, типу, монастирські справи. And how are you doing? You're the only woman here, alone in the monastery. Some of the monks speak to me, but other people act like I don't exist. Too bad the custodian isn't one of those. Is the custodian causing you problems? All the time. Apparently he has a wife somewhere, but that doesn't stop him. He's constantly strutting around in front of me. And, what else? What do you mean, what else? He's invited me to his home. I could do something about it. Він діє взагалі багато трешняка, як вони там своїх мертвих хоронять, потім залишки скидають в річку, потім всі річки п'ють, я взагалі не знаю, як вони виживають. Потім там, типу, не знаю, ці їхні щурячі монастирі. Я взагалі ні з ким ніколи не сварюсь, я милий, добрий і, як там, відзивчивий. Так, чому зовні стоїть охоронець? Why is there a guard outside? He's here because of me. А, папа, щоб тебе не вкрали? Yes. There was one time I just had enough of it all, of the way they treat us, and I almost slapped one of... But that doesn't matter. Нормально, Іванка комусь хотіла лящів надавати. Тепер за нею охорона дивиться. What can you tell me about the custodian? He's supposed to be in charge of all the guards and the security of the monastery. But really, he has a say in pretty much everything, including supplies. And that's why he probably thinks he can do whatever he wants. Та, коротше, як я, напевно, піду до того мужика говорити, треба Барта All right, бахнути. that's all I need to know. Look, Henry, I know I can speak harshly, but I'm at the end of my tether. Нічого, Last week, Bob моя said that. маленька, я тобі Maybe you допоможу. knew him. And nobody even blinked an eye. We desperately need help. I'll do whatever's Я in тобі my... зараз допоможу, вирішу всі твої... Так, чудо ситуація, як тут склалася, що це таке? Tell me more about the situation here. Ні, Віталій, я почну... Ага, тут типу ми All right, поговорили. that's all I need to know. А я почну зараз, зайду там комусь ногу, ти казав, потрібно там вправити, м'яса дати. Зараз тут, ну, типу, по місту розберемося. Так, брат Нікодим, я так розумію, потрібно почати з нього. You're the one who's in charge of the wounded. Yes, I'm the infirmarius here. Time was I only had a few elderly monks who couldn't walk to take care of. Now I have this mess to deal with. Monks so old they can't hold themselves up with their own legs. Oh, if that were the only bodily function they could control. But I shouldn't talk like that. Монахи, які не можуть стояти на ногах, і не тільки це вони не можуть контролювати. Так. Поранені скалиці, How are the напевно. wounded from Skalitz? Some of them are well taken care of. But others are dying here needlessly. It's a good thing we have Johanka here. I'd never be able to Johanka. manage on my own. Чому в перекладі Іванка, не Йоханка? Як я можу допомогти? Я не вчуся, ну я типу діалог, як я можу How допомогти. can I help you? Поки Have you що talked to я не Johanka? набокопорив, все нормально, все під контролем. Well, if you know something about it, then go and take a look. However, you don't look like you've studied the Hippocratic arts. That's true. I'm the son of a blacksmith, but I have been around the wounded before. What do I do if I'm not sure of the treatment? Come and speak to me. We'll see what we can do.
Ти зазвичай не лікуєш You don't поранених. normally treat the wounded then. Well, there were accidents, of course. A broken leg, someone who'd been kicked by a cow or bitten by a goat. Я колись, це типу корова копнула. Мені колись в дитинстві був бабусі в селі, і мені корова наступила на палець. This was Бля. cold-blooded slaughter. You were there? Коротше, в кінцевому і тут якби ітозі я залишився без нігтя на нозі. Так. Які думки про цього What do you дядька? think about the custodian? Baron von Berg? Well, he does his job well. He keeps us safe here. And the last time I saw him was when I was rubbing ointment on his rash. I heard he's been here a lot lately. Well, that's true. He comes to visit Johanka. But he's never here long, and he always leaves... Яйця до Іванки підкатує. unsatisfied. Оце тобі. Мені це Так не і. подобається. Так, чому вони так погано забезпечені? Why are they so badly provided for? People are crammed in next to each other. Може їм Some have to грошей дати? sleep Давайте їм outside. грошей That дам. can't be good for them. It gets freezing here at night. I can't afford anything more for them. How is that possible? You're the infirmarius. You decide how all the money gets spent. О, треба їм, I have напевно, no say in грошей how відвалити. much money I'm given. And because the abbot's away, it's still the same amount I had when I was taking care of a few old men. Так. А місцевий зберігач, як можна покинути? Так, а ну-ка, ти не можеш нічого діяти. Can't you do anything? Won't the others help? Unfortunately not. The brothers in the cloister aren't much interested in the external Закрилися в world. своєму монастирі, коротше, The нічого не custodian роблять, has да? enough on his plate with the chaos in the region. Besides, he's Ну, main так я concern is the читаю, smooth бачу, running що of the читаю monastery. відповідально. Так, а місцевий зберігач? And the local custodian? His crew has enough provisions. I tried him, but it seems he had some disagreement with Johanka, and now he won't give us anything. Коротше, Іванка йому не дала, і тепер він нікому нічого не дає. Так. Як ти можеш покинути своїх братів у Христі в такому становищі? I can't believe your conscience lets you leave the Skalitz locals in such a state. I know. I'm ashamed. But my brothers believe it's all in God's hands now. Так, ну, в принципі, ми з цим дядьком закінчили. Conditions here seem to me quite un-Christian. You're not the only one. Так, я б хотів дати... Так, закінчуємо діалог. Тепер. Ну-ка, давайте подивимось. А, тут Іванка, окей, давайте почнемо десь тут з кінця. Матейко спить, оглянути. These wounds have been well taken care of. Про цього добре піклуються. Оглянути. He's not reacting. But all I can see that's wrong with him is his leg. I have to ask Johanka. Так, спитати Іванки, окей. Що тут у тебе? I'm not needed here. Тут я не потрібен. These Оглянути. wounds have been well taken care of. Про ці рани добре пілкуються. He just needs to sleep. Так, поспати. Може йому налити самогончику? Help me. Тихенько веди себе. Так. That's you. Ти добре виглядаєш. You look alright? Mostly, but my leg still hurts. Did the Cumans wound you? That's what I tell the ladies. Truth is, I did myself a mischief while I was running away. And do they rebandage it for you? Occasionally. They told me they don't have enough bandages. О, йому Well, that's no підв'язок use. потрібно. Those bandages need changing. Так, я маю пов'язки. I've got bandages, so I can take care of it. Wonderful. Could you tell Brother Nicodemus? Я сам це зроблю. I can do it myself. I thought you were a blacksmith. A long time ago. But unfortunately, I've had to learn a thing or two about the art of medicine since then. Well, fine then. See you later.
Так, репутація здобута, успіх. God, what will happen Чудово. to my family? Іванка, маленька моя. Henry! Генрі. Так, що не так із чоловіком, якого... А яке м'ясо віддати? Вона не хоче в мене м'ясо брати. He doesn't look wounded, but he's really pale and doesn't react at all. He had a broken leg. A bad one. The bone Ну, had come мені right ж through оце his про це, skin. власне, і We tried to написали, straighten типу, it, but повиконуй I didn't know if DLC, we did it right. тому що можеш потім, ну, типу, Not по holding сюжету out далі much hope пройти, і for him. деякі DLC, ну, I've типу, seen зникнуть, folk in можеш that все state before, and проїбунькать. it didn't end А я well. ж вам довіряю, я вас слухаю, There тому has to be something we зараз can do. займаємося And what DLC. do you suggest? The monks won't help. А, and I м'ясо don't know взяти? anyone else who Ну, це я не can. слухаю. I just won't get any sleep. Я слухаю. I can't stay here. Well, I can try. Просто м'ясо потрібно забрати з коня, а я його з коня не забрав, через те, напевно, того діалогу з Іванкою Unfortunately, немає. I've had occasion to try А this ти sort не of thing написав before. про коня, ти You просто have to написав, що place його the треба bones as віддати. precisely as you А can м'ясо на next to each коні. other. It's hard, but you have to ignore any screams of Бач, pain. випутався. That's the only way to help him. Well, fine. Try it then. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Закінчуємо. Тепер беремо м'ясо з коника. Так. Воно, напевно, десь аж знизу має бути. О, бачите, ну вже не крадене. Інвентар. Так, а ну-ка, йди сюди. God be with you, Henry. Я приніс трохи м'яса. I brought some meat. Тож м'ясо віддам. Thank you, Henry. Rich food will definitely help. Так, тепер погнали вправляти ноги. Чи ногу, чи ноги. Так. Тільки не кричи, мужик. Ми тобі зараз шматок м'яса в рот засунемо. Ти не будеш кричати. Hi. Оу! Юп. Ви йому шматок м'яса в рот не засунули, мужики. А я казав, треба засунути шматок м'яса в рот. Так, вкрадати ми нікого не будемо. Так, тепер по головах ходити не будемо. Що з тобою? What do you want? Ти не From іскалиця. Skallets? No, but please help me. I can't stay here. Так, що з тобою сталося? Тут What прям happened ціле розслідування. I was working on the building when the scaffolding up by the roof collapsed underneath me. Well, and you're very lucky you survived at Да, all. це точно. Yes, that's what everyone tells me. But it's no use being Ну, таке ж ти alive бачиш, if ну, all I can do як is lie папочку here маленьку like a wet обходжу. sack of barley. Ти достатньо побитий. Well, you're pretty battered, but I don't see anything that a few weeks' rest can't fix. Weeks? My God, I have to get back to work sooner than that. Так, чого ти не хочеш What's the залишитися? problem? Why can't you stay until you heal? I have a family. I'm poor. It's only thanks to the building work that we can survive. Він бідний, потрібно годувати The master сім'ю, told завдяки me будівництву if він I тільки don't come виживав, а back in a головний, few days, then I shouldn't що come в back нього at типу all. на Where can лікування me and my декілька wife днів. go then? Who'll take us in? Давай We'll тобі end up грошей living in the дам. woods, where any bandit or ruffian could set on us. Так, як я можу Is there допомогти? anything I can do to help? It looks like they took care of your wounds. When I was little, my father got trampled on by a horse, and an old hag from the village gave him some kind of purple herbs for it. And he got better very Фіолетові quickly. трави для Do you remember what цього. the herbs were? I don't. But there's supposed to be the whole cursed knowledge of the world in this place. Something has to be written about it. A herbarium. Anything. I'll try to find something. Thank you. Thank you. See you later. Здобути цілющі трави семеку. О, блядь, які трави? Philip, from Skallets. I don't see any wounds, but he's shaking terribly. Потім до того, типу, дядька лікаря потрібно поговорити, буде щось з тим мужиком трапилось. I'm not needed here. Тут я не потрібен. Christ
best above. I can't get a wink of sleep. What are you making such a fuss about? A fuss? Because of my leg, I have to stay here for at least another week. Hurts like fuck. And with everyone else moaning and groaning all night. Йому типу снодійного треба налити, да? Або самогону. Так, я тобі допоможу, чи випий це? Віталій. Тут треба, щоб я все правильно відповів. Я тобі допоможу, чи випий це? Що тут обрати краще? Значить, типу, має бути просто все ідеально. Випий. I actually have something that can help you. Really? Oh, that's great. Thank you. Goodbye. Dear Mistress Johanka, I come again in admiration of your selfless dedication. I would like to invite you to a fine banquet at my palace. You certainly have earned some... А що ти? В рота щось узяв, чи що? Dear fellow, who let you in? Так, щось тут. Ну, думаєш, це типу так критично я не бокопорив? З лікарем спочатку ти мені писав, поговори. I'm taking care of the wounded, as I'm sure you're aware. Ah. Well then, run along and take care of them and let me talk to Johanka. You're not needed here. Дивись, ти мені писав, з доглядачем не гризися, із лікарем поговори, лікар, так і м'ясо Іванці віддай, не вчись у нього, перше, все поговори, крім навчання, читай все. Ти мені тільки не писав, з ним не свариться. Блін. Він, блядь, сука, приперся петух, блін, всю мені малину зіпсував. Custodian. That's what I like to hear. Well, Johanka has my invitation, so I look forward to seeing her soon. Я його вночі потім колись приріжу, коли він буде спати. Ти мені тільки писав, щоб я з ним не сварився. Що до нього потрібно сходити, там не написано. Я чат перечитав. Так. Цей типу заснув. He'll be able to get out of this on his own. З Новидою я не можу поговорити. Everything here is fine. Everything here is fine. Хто ти? And who are you? Brother Elias. Що ти What do you тут do робиш? What I can. I'm just trying to help the Skalitz locals as much as I can. Мамкин How long have you помічник been ще helping один. here? Since before the refugees arrived. It was much less crowded back then. Так, що And тут? what do you do here exactly? Mainly, I help Brother Nicodemus. Occasionally, I keep watch at night in case someone takes a turn for the worse. Ну, я Sometimes ж вже I з ним have to почав call поговорити, probation то можливо потрібно з ним fetch and договорити. carry things. Думаю, Do you це, know anything about знову ж таки, healing? не критична історія A буде, якщо я з ним little. просто I can поговорю. manage the basics, but without Brother Nicodemus, I'd never be able to deal with the more difficult cases. Типу, дякую. Thank you. Поговорили. Так, де той брат Нікодим? Мені потрібно з Нікодимом тим поговорити ж. Що сталося із Філіпом? Треба взнати. А що, ні, йти до того чорта говорити? Окей, ходімо до того чорта говорити. Ні, то ні.
Оглянь всіх хворих, допоможи всім хворим. Ні, іди до... Якісь незрозумілі речі тут відбуваються. А він, напевно, на другому поверсі. Філіпа з Йоханкою поговорити. Ой, бля. Чого не з цим мужиком з Йоханкою поговорити? Ну, коротше. Незрозуміло. Заплати, поговори. Іванко, давай поговоримо з тобою про Філіпа. Так, що сталося з Філіпом? What happened to Philip? Poor man. There was nothing wrong with him, and now he's getting worse every day. But do you know why? Maybe. He didn't run away from Skalitz, you see. He hid for days among the corpses. If he got poisoned. But what can we do? Us? Nothing. Only Father Simon might have been able to save him. He knew a lot about poisons. О, мені I found him. протиотрута He preaches in потрібна. a church in Rovna. He's alive. Then talk to him. Ідіть і зустріньтеся з отцем Симоном. Серйозно? Семик жалить... Так. One of the sick men, Semek, is complaining about pain and the fact he can't work. He says he... Semek? Is he one of our people? No, he's a construction worker. He's bruised and confined to... Henry, for God's sake. Our neighbors are dying here. Your friends. There isn't time to waste on some construction worker's bruises. Oh, honestly, what were you thinking? Listen, all I need to find out is the name of a herb. Then go and look it up in a book. You've got your own herbarium, haven't you? That custodian Sebastian is really obnoxious. He can be unpleasant, but in his own way. У мене немає окопника. You can't be serious. What's that supposed to mean? At least he was here, unlike you, the whole time. And anyway, mind your own business. God be with you. Така ти, Іванко, пиздопротивна, чесно кажучи. Так, ходімо, блядь, по гроші. Точніше, не по гроші, а віддавати гроші. Певно, треба зілля Барда про всякий випадок бахнути. I'm honored that a knight such as you takes an interest in me. Припаси, да? I'm helping at the infirmary now, and I came to... Ah, and how is Johanka? Do you know her well? Yes, I do. Good, good. Does she ever talk about me? Схоже на кріпс. Білий такий, як парасолька. Можливо, навіть, до речі, в кишені треба буде глянути. Так, припаси. I'm mainly here for supplies and to talk about the state of the wounded from Skalitz. They need blankets, food... Well, that's not my problem. Let the infirmarius take care of it. His hands are tied. Until the abbot comes back, he can't get anything. And why should that interest me?
Спробувати його забалакати, чи краще запропонувати йому гроші та не морочити голову? Да, я теж думаю, щоб 100% заплатити. For supplies? But of course. That will be... Oh, come off it. You get your supplies from the monastery for free. No one will bat an eyelid if you ask for more. Blankets can get chewed up by mice. Food can go off. Типу, можемо з ним поторгуватися? Чи... Блядь, не буду я з ним торгуватися, хер з ним, тримай. А якщо йому 175 заплачу, він, типу, буде супер щасливий. 175 заплатимо, більше він, типу, собі вкраде, корупція, всі справи. Yes. These things happen, certainly. And as long as the monastery needs my protection, they'll have to put up with it. 85 це реально копійки, ну, по великому рахунку. А навіщо тоді це, блядь, зілля барда пив? А, в мене нема окупника. Так. Валеріана в мене є. Віробій, кропива, любабка, мак. 5 книжок ще стілку пустою тягаю. Треба їх хоч на коня перекинути. Ладно, хай будуть. Шаблі у мене є, і на тому все. Типу сходити до того медбрата і в нього подивитися, чи є окупник. Так, це що таке росте? Це будяк росте. Живокість. М'ята. Чанка. Отут, до речі, ще багато трави росте. Раз одним оком гляну. Будь-які. Щось взагалі не підписане. Ладно, краще тоді сходити до того мужика та купити та й забутися про це. Так, грошей відвалили, зараз купимо окопник. Колись по дорозі можна буде знайти. А скільки того окопника потрібно? Типу, я думаю, однієї одиниці ж має вистачити чи ні? Так, поговорити. А може в нього запитати, чи знається він на травах, чи це не варіант? Давайте поторгуємо зараз. Так, різне. Живокість, звіробій. Очанка в нього якась, напевно, не воно. Полинь, ромашка, шавлій. Немає в нього, блядь, окупника. Давайте тоді запитаємо, чи знається він на травах. Do you know anything about herbs? I'm not an expert, but I know a little something. Is it urgent? Well, one of the workers who was injured during construction would like to get back to work. He mentioned some purple flowers that would... Herbs. Oh, purple herbs that should help. I couldn't tell you off the top of my head, but you can have a look in the herbarium here. There won't be too many purple herbs for bruises and sprains. Так, а де той гербарій? Take care now. А де гербарій? Це, напевно, не гербарій. Читати. Це теж не... Де гербарій? Я зараз як плюну. Херня. А де гербарій?
Живокість, вроді вона. Я розумію, що вроді, розумієш? Вроді. Ну окей, я то її куплю, це не проблема. Я читаю, що ти пишеш. Ну, він мені про гербарій говорив. Купити, ну, це не проблема. It's you. Hopefully I have what you need. Thank you. With any luck, I'll soon be feeling better. If you find the time, stop by to see me in a few days. Take care. Типу, зараховано. Так. Йдіть зустріньтеся з отцем Симоном. Ви серйозно? Така собі історія. Може їм просто потрібно було дати проти отрути та і все на тому. Ви наскільки в мене не вірите. Дивись, оці два чувачки обікрасти. Обікрасти, вкрадати нікого не будемо. Обікрасти, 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 поговорити. Aha. It's you. Ну, це я. Тобі I покращило? see you look much better. No, I feel much better. Then I heard it was all down to you. Thank you. Так If you точно, ever це need to я. know about anything God be that's with going you, on in Sasau, come and see me. There's nothing much happens here without my knowledge. Thomas is my name. Goodbye. Ну, це, коротше, якийсь сазавський типу шишка. Поранений. Обікрасти. Поговорити. Як ти себе How are почуваєш? you feeling? Good. It feels clean. Hope it helps. Рана чиста допоможе. Tell them to rebandage you daily. You have the bandages here. Ось Thank маєш you very much, пов'язку. Henry. Don't mention it. God be with you. Обікрасти. Матейко зі мною Петухович не хоче говорити, тут потрібно обікрасти. Типу все готово. Не такий сильний я бокопор. Начебто. Так, погнали до того святого отця. Чи як його там звати? Блін, а це так, типу, знаєте, проїбунька в DLC гру пройшов, а потім хочеш пограти в DLC, по-новому бери гру, проходь. Така собі історія. Бійка. Що за бійка? Бійка, бійка, бійка. Ось мені здається, тут їх занадто багато. Yeah. Turns up willingly for the slaughter. А він ще й померти може? Ти завжди мене вмієш обрадувати. Мога, я так кажу, просто проти отрути налити, да і все на тому. Налив йому проти отрути, він такий раз-раз випив чарочку другу, все класно. Так. Блін, до речі, мені самому потрібно буде щось поїсти. Ні, треба щось і з'їсти. У мене є якась їжа. Бекон, блін, бекон уже не свіжий. Буду я його їсти. Старе м'ясо також. Фуф, з'їсти. Так, нормально. Бачу, жир треба буде викинути. О, блін, це той мужик, який типу повернувся, який там свою дівчину поховав. Давай, відходь, надіюся, не на бокопорю сильно.
God be with you. Привіт, дружок-пирожок. Мені потрібна допомога з I need лікуванням. help with treatment. And what's wrong with you? Oh, nothing. But Philip from Skalitz is dying. He's lying in Sasau and won't last long. Slowly now. What happened to him? Nobody knows much. He's not wounded, but I heard he was hiding from the Cumans for days in a pile of Ховався carcasses. від кучі The трупів. Lord have mercy. The living should never lie with the dead. His intestines must be purged. But even then, he's in God's hands. How do I clean his intestines? It might surprise you, but you'll have to give him alcoholic spirits. The purest you can get your hands on. The best is distilled from Artemisia. It'll make him a bit delirious, but it'll help. I'll show you how to prepare it. Farewell. Так, і він, типу, навчив мене настійка з поленю. У мене є настійка з поленю чи ні? Так, а ну-ка. Зілля полену. Це ж, напевно, воно. Місія completed. Погнали. Зараз будемо поїти. Так, запригуємо. Потім раптом ще від половців швидше втекти. Не затягувати сильно. Полетіли в зворотньому напрямку. Знову напали, знову та бійка. Ну серйозно, хлопці. Я ж не буду з вами битися. Мені потрібно людей рятувати. Побиваю я вас потім. О, до речі, я ж хотів того уса... Тут скільки народу, до речі, тут куча трупів. Блін, можливо потрібно... А, ладно, не буду. А. Вони навіть на мене не нападали. Дивно. Треба, напевно, буде спробувати відразу того чувака напоїти, якщо він не захоче пити, потім піти до Іванки. О, це ж, до речі, тут мали в монастирі ремонт зробити. Ну, типу, там якісь ліжка поставити, ковдри нові. Я ж 170 грошей відвалив. Так, що ти мені скажеш? For the love of God! What have you been doing? Take care. Вона постійно на мене коте бочку, мені це взагалі, блядь, не подобається. Так. Умитися. Тепер, куди нам потрібно? Напевно, зганяти десь поспати в ідеалі, да? Таверна і сон у мене ось тут. Коротше, треба приїхати на коня і зганяти до ранку поспати. Заодно збережемося. Ну що, ліки забрав, ліки віддав, сказали зачекати. Я думаю, зганяти трішки поспати вночі. Вони там розбираються з ліками. Там, до речі, ліки не потрібно було готувати, там же ж нам, типу, той монах ліки дав. Ну, типу, пощастило. Тихо. Так, давай, злазь.
На ці годинки до 9-ї посплю. Збережусь. Ну, в принципі. Потім там знизу сказано поїм. О, до речі, казав ти мені, да, кубики скинути, тільки щасливі залишити. Зараз таким і займемося, скинемо кубики у скриньку. Теж я не так граю, не так часто тими кубиками граю, щоб ними путатись. Так, гру збережено, чудово. Відкрити. Інвентар. До речі, книжки треба поскладати, в мене їх тут ціла купа. Я їх поки що не читаю. Кубик Генрі, я так розумію, це шляпа, да? Він нам не потрібен. Зменшувальний ігровий кубик. Таксі. Мені по ідеї тільки в мене є щасливий кубик і щасливий гральний кубик. А в чому різниця? Напевно, потрібно ті залишити, да? Непарених кісток у мене. Кого пропустив? Що я пропустив? Щасливий гральний кубик, щасливий кубик. Я тут ці два залишу, да і все. Так, поглянемо. Good day, Henry. Ну, от ти... Ніхто нічого не бачив. Це буде наш маленький з вами секрет. Воно реально, ну, типу, така історія незрозуміла. Так, що ти там, друг? Де ти, живий чи не живий? А чому вони, бля, тут до сих пір ніякого ремонту не зробили? What happened? Що сталося? Промили тобі шлунок, все нормально. Ви здоровий. How long have I been unconscious? Ну, днів 3. For a long time. Your friends have left. I have to find them. Rest now. You're going to be very weary for the next week or two. You'll find your friends. They probably ended up in Ratai like most of our folk. Well, all right. And Henry? Thank you. Будеш винний. Так, розібрались. Іванка. Десь я тебе бачив, десь ти тут ходила. А вона там сілася. Поговорити. Генрі! Більше нічого не можу зробити. How are the sick and wounded faring? I don't think there's anything more I can do for them. You did what you could. Truly. I don't know what I would have done without you. Я всіх You saved a врятував. lot of lives. Тільки тому усатому по мордах не надавав. О, DLC Іванки. Нарешті, погнали, не відходячи від каси. Oh, better. A little, at least. There's less wounded than there was. Some got better, but there are more and more З'являється все people більше in лікувань, need of потрібно treatment. бла-бла-бла. Someone gets kicked by a horse, someone eats something bad, another can't sleep or has the ague.
Everyone's got a problem, and it feels like I'm the only one in the whole world who's able to help them. And Matthias, he worries me most of all. Brother Nicodemus helped me to move him here after what happened in Merhoyed. But he's still lying in a fever, and nothing seems to Найбільше на help. Заметейка хвилюється, якого лихоманить, прислав нею сюди. I know. Зараз буде їй I'm класна constantly історія, on my як feet, це and when все I get a chance to сталося. rest for a while, I don't sleep well. I keep having peculiar dreams and waking Сниться їй up, сон, від якого get вона up in the постійно morning, прокидається. feeling like I haven't slept at all. Так, дивний сон. Полетіли. Peculiar dreams. The same one. Діва Over and Марія over. Сазавська. In it, the Virgin Mary appears to me. Погоджуючись з усіма, піди Really? рай їй. She looks just like in the painting over the altar in Sasau Church. I always dream that I'm back in Scarlet А, типу тут будуть такі варіанти Like- відповіді, before які мені... everything. I understand. I'm standing at the foot of the hill with the castle behind me, by the walkway leading to the ore-washing tanks near the woods. Uncle used to work there. I'm bringing him some food, going towards the pond. Then everything suddenly goes dark. I carry on uphill, along the stone channel up to the mouth of a huge cave. I go inside Ну, and the мені, чесно darkness кажучи, ще з минулого surrounds DLC me. стало зрозуміло, що But I цю keep Іванку going. нормально так And then накриває. I see Вона, sitting походу, there in щось the ну, dark. чимось закидується. Якимись мухоморами The або devil. чимось таким. Ну, He походу, scowls да. at me with these horrible eyes. Then everything Стало becomes зрозуміло ще з engulfed минулого in стріма, коли flames, and вона I try to flee from them. придумала I run план through the банан cave, по крадіжці I кубика. can't find the way out. I can hear the devil behind me Зараз laughing. дітям закрийте уші. І, When I коротше, can run нормально no так longer, I пиздує, stop. блядь, на всі гроші. And the flames catch up with me, and then Це I капець. die. Then I wake up, still feeling the heat of the flames, and I can't get back to sleep again. All I can do is kneel by my bed and pray Бахнула 3 чарки until morning. самогону з поленем і спиш як вбита. Чудо Діви Марії. You said something about the Virgin Mary? Yes, she's always there with me until it goes dark. She goes to the cave with me, but she doesn't go inside. I won't get any sleep. Блін, I just won't get any sleep. якийсь такий довгий початок And you have DLC. that same dream every І з night? Терезою якось було Night швидше. І з after Терезою такий night. вжух, і It все. started some Тут time прям ago якось and так it довго-довго. never ends. Have you told anyone about it? No, no one at all, except for you. А, це ось чому There's a ти few мені people казав, think що її I was можуть losing my відрізати mind. язик і спалити на полумі, на Well, it does багатці. sound a bit, you know, mad. I know. Sometimes I think so myself. But then, when the dream keeps coming back, I think Типу, вона якась it одержима. must mean І something. через те, типу, там як відьма, відьма, спалити відьму. Казака ж підіграти, да? You're right. That's no ordinary dream you're talking about. Exactly. I'm glad you don't think I'm mad. I was thinking, Я ж тобі під спідницю you know, збираюся that залізти. maybe I should go Зрозуміло, there, що я but тебе розумію. the truth is, I'm afraid. And anyway, I can't leave here. So, I was wondering, since you're here, whether you wouldn't go there and have a look around for me. You're able to take care of yourself. After all, you've been in battle. А, так, стоп. У мене питання. Я, типу, блядь, буду грати за Генрі? Просто буду рятувати сраку Іванки? За саму Іванку я грати не буду? А, ні, якщо дівка мого друга, тоді у нас з нею потрахушок не буде. Так, гаразд, я цим займусь. All right. If it means you'll be able to sleep peacefully again, I'll go there, but what exactly do you want me to do there? I don't know.
Just go there and see if there's anything weird there. And then come and tell me. Of course. Take care of yourself. Це тепер та ягня. Better. Підожди. Минулого разу Matthias такий and похід everything. завершився оргією. Thanks, Henry. Це там, де ми із попом напилися і потім поп із того із дзвіниці блював. Ну, да, було таке. Так, гру збережено. Тепер, що треба зробити? Що зробити? Журнал. Пекельний сон. Показати. Розумів. Так, допоможіть Іванці позбутися нічних жахіть. Потім. Знайдіть печеру зі сну Іванки. А, там, де ми з конем там шури-мури крутили. Так. Коротше, валимо зараз скалицю. Потім до крайньої печери, там, де я бачив чувака. До цієї крайньої печери. Зараз 100% до скалиці тепешимося. Таке переміщення. Блін, треба було якось пирожка взяти з'їсти. Блін. Бійка. Ну, битися ми ні з ким не будемо. Давайте, швидкі ноги Швидкі ноги нічого не бояться. Блін, хоча там скільки луту, скільки грошей. А, ні, ну все одно ні. Ми займаємося справами, а не чим попало. Не буду я на це. Тут якісь... А тут що потрібно робити? Ну, якщо комусь допомогти, я допоможу. Я добра людина, я монахам допомагаю, хворим допомагаю. Блін, здається, цей чувак хоче мене на їбунки. Не хочу їм допомагати. Типу, знову історія про розгадай загадку. Ей. Погнали. Блін, якусь херню мені буде напарювати, навіщо потрібно. Грошей у нас і так супер багатько. Я вже забувся, коли останній раз щось крав. Генрі зараз зовсім інша людина. Так, по цій дорожці. Тут у нас місток є. Генрі вже зовсім не та людина. До нього вже, коли його бачать, кажуть: пане лицаре, як ми раді вас бачити. Я! Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Крайньої печери нам потрібно.
Ой, а я дивлюся, як там. Прям такий поет у нас ягнятка. Як оте, блін, не туди йду. Я, знаєш, кожного разу бачимо якісь у тебе приховані таланти. Ти бандюги, ти бандюги. Якщо там бандюги, у мене є класний лук, я їм зараз стріл напихаю, та і все. Я задалеко впав чи що? Так. Оглянути. Oh, Christ, poor wretch. No doubt he wanted to raise the alarm about the raid on Skalitz, but those bastards got him. Well, this is it. I thought it was supposed to be a big cave. Oh, maybe it's bigger on the inside. Так, типу inside. Да. Блін, не знаю, мені моя бабця таких загадок не загадувала. Oh, Jesus, something stinks here. Проблеми з вентиляцією. Oh, fuck. Йоптуй. He looks like he was well healed, judging from what's left of him. Maybe a merchant who took a shortcut this way to avoid paying customs? How in Christ's name did they get here? A shaft leading to the surface. Maybe someone threw those people down here. Looks like a human, judging by the kaftan. Poetic justice. А, типу, виходити із шахти потрібно, чи що? Да, типу, я сюди I хай can't go any пройду. further. The current could sweep me to my death. Коротше, то все блін, це ця фраза ягнятко по типу всі проблеми з дитинства. Так, нагору, да, піднятися, там де трупи скидали. Правильно чи неправильно? Я щось путаю. Типу не тупий. Так, давайте тоді, де в нас тут шахта? Нам, напевно, ось туди нагору. Так, оцей факел треба прийняти. Лук на всякий випадок. Типу це ще далі? Це не ця дірочка. А ось тут вона завалена, і он там сліди крові. Угу. Blood. A lot of it. And it's been here quite a while. Something's very fishy here. It looks like the blood leads to that hut. Воно якийсь петух сидить, да? That's odd. It looks like someone is living here. This is very fishy. All those corpses down below. Починається. Коротше, моя смерть буде на вашій совісті. What the hell was that?
А типу поговорити з ним не вийде? Hey, Давай поговоримо. What in the name of God are you doing here? I hid here when Scarlet's was raided, and now I'm keeping guard until his lordship returns. Oh, you belong to the Skalitz garrison? Yeah. Are you blind or deaf? You thought there was no one here and you could come and loot the place, did you? Well, you thought... Мені здається, це грабіжник, який, блядь, одягнутий у броню типу тих. I'm from Skalitz, and I know all the guards. I never saw you there. Да. Then you can't be from Scarlet's, or I'd remember your face. Oh? Tell me then, what's the name of the miller's daughter? Yitka. It's Teresa, you lying bastard. Alright, you got me. I just wanted to hide out here. I figured no one would look for me after what happened. So who sent you here? Yolan of Rocket Sam? On account of me killing his son? Так, я не знаю ніякого Йохліна. Тікати. Я забираю тебе до пана Рацика. Так, ну він бандит, перезнався в убивстві. Ми типу лицарі, круті мужики. Не до пана, а до тата. Enough. I'm taking you to Sir Radzig to answer for your crimes. Ha! Come and get me then. I'll put you underground like the І others. зараз мене відпиздять. Окей, Prepare to погнали. be purged. Ох ти, сука. Q. Я нажимаю Q, а він, блядь, не блокує. Блядь, Генрі, ти дебіл. Kurva, you're made of different... Сам ти курва. Come on. Серйозно? Не знаю, мені якесь це блокування, блядь, ну... Яке воно якесь, типу, серйозно. Зараз я віддихаюсь. Бля, він такий, сука, броньований, це капець. Посипалися, мамкин воїн. Так. Що у нас тут тепер? Бісова парсуна. Так, це ми беремо собі. Кстати, блядь. А, меч. Старовинна сімейна реліквія. Реліквії ми любимо. Так, давайте подивимось, що по броні. Ну, до речі, броня в нього, в принципі, непогана. Та ладно, хай його краще кабачки тут з'їдять. Повинно з цим гівном тягатися. Його роздягнемо, та на тому і все. Так, це тяжке і дороге, да? Ну, у мене типу дворучний меч, тому цей щит мені, ну як, не практичний. Скрині, да, я пам'ятаю, скрині. Так. Скрині. Треба ще познаходити ці скрині. Мені здається, тут якась херова нагорода буде. О, вуха. Це супер тяжке брати не буду.
О! Оця чорна штука прикольна. Хоча не сильно, да? Так, тут у God нас... have mercy, this is a small fortune. Fine clothing, armor and weapons. Serious loot. Серйозна and a human здобич, да. faceplate helmet. Interesting. It seems this all belonged to those poor wretches down below. Бач, серйозна штука, Генрі. Тобі не жартики. Ой, тут речі прям порозкладені, да? Оселедець. Блін, оселедців я ще в цій грі не їв. Спирт. Лоскіп. Опа-па, одяг. Блін, оце кеди іноді так дорого коштують, це капець. І важать просто, ну просто нічого. О, це його кінь, да? Просто я не буду в нього коня. А можна десь тут крадених конів продавати чи ні? Ну так, просто цікаво. Я ж не буду конів красти, ну просто цікавлюся, ну, щоб знати. Так, ці мішки пусті. А тут є ще якісь скрині, чи можна вже, в принципі, тут не ходити? А як його на спину повісити? Ну окей, я то його на спину повісив, питань немає. Але я ж, а перед боєм потім що його знімати? Хай поки що повісе. Зараз зброю перекинемо в кишеню. Ой, точніше, на коня. Блін, на реліквію не глянув, потім гляну. Ну, тобто не витягую. Ну, буду я, наприклад, битися на мечах. І... Щит же ж він, типу, автоматично витягнеться. Це якось інакше працює. Знаю, щось я колесо кручу, але все одно в мене щит одягається. Так, кінь. І погнали до Йоханки. Та я завжди кажу правду. Самий чесний. Блін, треба буде колись... Так казати правду чи підігрувати її? Це ж різні речі. Ти зачекай, будь ласка. Тут у мене тепер виникає дилема. Підігрувати її, це типу, я бачив диявола, чи казати, та там був мужик просто і все. Тут же ж, окей, зараз, коротше, будемо по діалогах помаленьку йти. Так, а де вона... Чому вони тут до сих пір ремонту не зробили? На що я гроші давав? Це херня. Томаш. А де та Іванка? Тю, не було, з'явилася.
Так. Ну, я знайшов місце, яке тобі I снилося. was in that cave that you dreamt about. Oh? Tell me, what did you find there? Що я там знайшов? Це було так, як ти казала. Everything was just like you said. There was a cave, and inside it was hell itself. I've never seen anything so horrible in my life. And was he there? Surely not. Ну, а ось тут що? Сам диявол збрехати, там були вбиті люди. Типу, вбиті люди були, да? No. There was no devil there. There was a pile of dead bodies. Murdered. It wasn't a pretty sight, I can tell you. There was this fearsome warrior up above the shaft. He murdered a lot of people and threw their bodies down the shaft to hide them. He went for me too. He fought like a demon, but I overcame him in the end. Не прям щоб His як reign of демон, terror was но... over. Mary, Mother of God, thank you for going there, Henry. Це було жахливо. I won't forget that in a hurry. It almost cost me my life. Anyway, all's well that ends well, right? I hope so. But, you know what? I had another dream. A different one. What, you had a dream just now? Yes, while you were away. I collapsed and slept like the Ну, dead. зрозуміло, я по шахтах там Brother шарюся, Nicodemus even з roused me in the бандитами end, б'юся, а вона спить. because he was worried. And in Шашлик. that dream, the Virgin Mary appeared to me again, and I think she's trying to give me a message. She's trying to warn us. Warn us? Yes, it all makes sense, can't you see? That other dream about the cave, that was a test. Our Lady was testing me, and now she wants to give me a message. Так, я так розумію, типу, але ж туди ходив я, щось не зрозуміло, яке послання. What message are you talking about? I'm not sure exactly what Our Lady wants to tell me, but I think I should tell the people, all of them. I can't just keep this to myself. I don't know. It sounds a bit presumptuous. No, it all makes sense. Mary, Mother of God, heard my prayers. I prayed every evening that she would heal Matthias, and she answered my prayers. First she tested me, and then, when I passed her test, she appeared to me again. Now I must do her will and pass on her message. And when I've done all she's asked of me, then she will heal Matthias. Коротше, вона допиздиться, блядь, її на кострі спалять з її цими снами. Так, підігруємо типу далі, в цьому є сенс. Well, when you put it like that, I can see some sense in it. Not that I know much about these things, but I had a strange dream too, not so long ago. It was after Runt nearly killed me in Skalitz. I was back there again, in the middle of all that slaughter. It was dark everywhere. Років через 300 будуть черепи свердлити, да? I had to fight my way through humans who looked like demons of hell. I found my parents. And then I woke up. You see? It must mean something. These things come to you for a reason. Мені здається, Євгеній, ти, забувся, хто зараз грає. I should... Well, like I said, I should go on the town square and tell everyone Мені what Our здається, в Lady таких showed me іграх, in my як dreams. такого, Won't знаєш, you come with me? виграшу, програшу I feel немає, so типу much better історія, if you were there with хороша, me. погана кінцівка. Ну, погнали. Rely on me. I'll be there. Thank you, Henry. Come first thing in the morning and we'll go together. Or if you want, you can rest here. I'll take care of you. Ну, and Струмбер wake то you up взагалі when там, it's time напевно, to go. з'явився в кінці 19-го, на початку 20-го. Так, радо відпочину тут. Thanks. I certainly could do with a rest. God be with you.
криві руки, а диявола то убив. Затикав його мечем просто на раз-два. Good morning, Henry. Come on. Let's go to the green. Так, а що там, багаття вже розклали чи ні? How's life here in Sasau? Much the same as in Scarlet's. That is, before everything. It's quieter now. Most of the work has been done, and everyone is waiting to see what the harvest will be like. Then Я everyone will be бачив, on their Олексій, feet що ти from про dawn to шахту dusk. писав. Блін, I pray чесно, it'll мені be a його good просто harvest. так ліниво So we було have до тієї supplies for шахти winter нести. and enough to seed in Я the тільки spring. через те його туди God's нести A couple of bad захотів. harvests and we'd be in danger of famine. Кинуть Well, шахту, получити let's hope it таку will be good. очівку, ну, Every блін. grain counts, especially now, with all sorts of bandits roaming the country, and a great army, too. I hope Sir Radzig and Sir Hanush get it all sorted out before the harvest. If those marauders carry on, they'll plunder the whole province, and then where will we be? The best thing would be to hide the supplies. Далеко йти Bury them треба? Це на underground, цю площу so the йти, чи аж bandits don't туди find далеко на But what площу if треба they йти? threaten the villagers? Most people would be happier to give up their supplies than have their farms burnt down or their livestock herded off. Livestock can be hidden in the woods. Pa told me Я about начебто it йду once. спокійним Maybe. кроком. But you can't hide a farmhouse, or whole families. What if they take your children and threaten to cripple them, or the farmers? Як You перемкнутися? can't do much work in the fields with your arms broken. And in the winter it's even worse. They Я might не as знаю, well як на dig your круг grave. перемкнути. Sir Radzig would never allow that to happen, though. Ой, Come with his блядь, garrison, нитик. and those bastards who кастети harass his знайди, subjects нитик. would soon be hanging from the nearest tree. I'd be happier though if they all moved on and left us in peace. What if Я they don't тобі move ще on, вчора говорив, ти путаєш Then the only answer is незадоволення cold і steel. ниття. Це кардинально дві Men різні and речі. your endless fighting. Так, налаштування графіки, керування. Вап сліви, спуститися. How are things with the infirmary? Did they give you a bit more coin at least? О, все, Unfortunately місія not. completed. They said there'll be no more until St. Havel's Day. Now that's still a long way off. I know. On St. Havel's Day, the payments come from the surrounding villages and the outlying farms. Some of them are supposed to pay in chickens, eggs, or other things, but a lot pay in groschen. Then they might give us more. Мені здається, якщо я її вироблю, понесу, то все піде по бороді, блядь, і точно тоді на кострі спалять. Since we're going to the market square, I could buy some meat at the butcher's. You buy that off? Та вона все одно повільніше I thought за you мене said you had йде. to save every Я groschen хоч і you кроком can. іду, я все одно That's її true, вганяю. but you wouldn't believe the things those monks Диви, я think кроком up. іду і все одно її вганяю. Мені все одно доводиться You know зупинятися. they're forbidden to eat red meat. It's a sin. Saint Benedict forbade it. I didn't know that. Neither did I until recently. But that's not all. The thing is, they have an exception to the rule. They can eat red meat if they're sick, so they recover faster. Then, it's not a sin. So some of them are always coming along with all sorts of ailments. So they can lie around in the infirmary and eat meat. Of course, the monks have precedence, so I have to go to the butcher's. And then, there's not enough money for other things. Well, well. You learn something new every day. I've even heard tell that there was a monk who tried to keep pigs in a pond at one time. Блін, Why це not аж would he do отуди потрібно To далеко prove йти, аж they're на той water берег річки, creatures. The monks серйозно. are allowed to eat water creatures, you Бачите, я її see. навіть Not кроком only fish, обігнав. but even beavers and the like. That's Блядь. good. I'd never come up with something like that. And how did it Коротше, end up? називається «Приходьте завтра». I don't know. Maybe they drowned. That's good though. I must remember that one. Все про все поговорили, тепер будемо як слимаки йти. Tell me, how is it being in the service of Sir Як Radzig? служити It's пану a wonder he Роцу? took me on at Чудово. all after I lost his Піди sword in принеси, Scallis. But it's іди great нахер не for заважай. someone like me. I lost everything, and he gave me a second chance. And even a new home of sorts, if you know what I mean. I understand.
Ні, вона реально повільно ходить. I'm glad you found your feet with Sir Radzig. That you found your place in the world again, and that... Yeah. Don't worry. You'll surely find your place too eventually. I hope so. Ні, це ж типу за історія про порося-карася. Де ж ти їй бабуся в дитинстві розповідала? Listen, when she visits you, the Virgin Mary, what does she look like? Like I said, like that picture above the altar. She just appears in a kind of golden glow, in a blue cloak. And then? Then she beckons to me, and things start to appear. Pictures of all kinds. They look like the paintings in church, but moving, glowing with fire and lots of colors and this схожі на картини церкви, але вона рухається. Бо справді незвично. Відсип мені грибів, які в тебе у сумочці. How is Matthias doing? Працюю двічі програй. No change. He's lying in a fever and nothing helps. I'm really afraid for him. He'll get better. Don't you worry. Я тут ще типу буду і в картах, ну, в кістки грати. I hope you're right. Actually, it does look like his fever is dropping a bit. But maybe that's just wishful thinking. Ну от об'єктивно, це DLC про Іванку набагато краще, ніж про Терезу. Ну, у Терези початок взагалі така шляпа була. So I'll stand somewhere and tell them what I saw in my dream. Like the itinerant preachers who are always wandering around the land. I see. Про це? And have you ever done anything like that? No, I haven't. But it can't be all that hard, can it? I couldn't say. But I'm sure you can do it. Our lady will guide me. Блін, але ж от... так, проведіть Іванку. Провели, да? I have to mention the Virgin Mary, of course. Maybe... Говоріть з Іванкою, давайте поговоримо. I'm a bit worried. I never spoke to people like that before. I've no idea what to say. They'll all laugh at me. Так, ти впораєшся, я тобі підкажу. О, ну типу Діва Марія направила тебе. Віталій, і що? Підтримуй, да? Ну, типу... Don't worry, you can do it. People will swallow anything, believe me. Just start with something that will grab their attention. Like the Blessed Діва? Virgin. Блядь. That should do it. And once you've got their ears, give them the important part. Nothing could be easier. Maybe for you. Why don't you do it instead if it's that easy? I would. Only the Virgin Mary didn't choose me. Remember? Now don't worry about it. People always want to hear something sensational. They'll be hanging on your every word. Ні, Ягнятка, вирібити її була, це, блядь, ідеальна була б ідея, але тоді точно все пішло б по пизді. Хоча і так усе пішло б по пизді. Yeah. All right. Here goes. Take care. Ой, блядь, ну сука, в цьому весь я. Окей. Маємо, працюємо з тим, що є. The Virgin Mary. The Virgin Mary came to me in a dream. And she showed me things I've never seen before. A great city. A great and Буде дуже beautiful довгий city діалог, it да. was. Great and beautiful. Казала, дуже велике, красиве місто. With many spires. Там було багато шпилів, високих шпилів, які... Golden in the sunlight. Мені здається, треба, щоб Генрі допоміг. And around the city was a mighty wall. All this she showed to me.
Генрі, ну там свисне, типу, увага! But then the city was suddenly engulfed in flames. The earth began to shake and the gate burst open. Holes opened up in the ground and from them beasts of hell leapt forth. О, коли почала навалювати про пекельних тварюк, тоді такі типу оп. And the beasts hunted down all the sinners. They sank their fangs into their burning flesh and tore them to pieces mercilessly. And the sinners screamed and tried to flee them. But it was in vain. Блін, але, до речі, людей якось в місті небагато живе, як так подивитися. Our lady appeared. Mary, the holy mother of God. She covered. Мені здається, тут помідори не потрібні, там воно кінського гівна по дорозі ціла купа. Можна безкоштовно брати. The penitent sinners came out of the city, knelt before the Virgin in prayer, and thanked her for their salvation. That is the vision that came to me. And I believe this message was not meant for me alone. It was a warning to us all. We are those sinners, and we must once again build those mighty walls. Молодці. Not from stone or wood, but from virtue and love for our neighbor. And whoever has sinned and acted unrighteously must repent and change their ways. Нормально вона так навалює. Ну що? Ну, бачите, не спалили. Перемога. Казати, що я бокопор. Ні разу не бокопор. При цьому ні одна дівчина не постраждала. Накосячив. Поговоріть з Іванкою, коли в неї буде час. А в неї, напевно, того часу взагалі не буде, да? Not now. Please. I need peace and quiet for a while. I must sit down. Please. It's very important. The way you spoke. It sounded so true. Промовляла правильні слова. The earth shook beneath my feet when you spoke. I have some trouble. And I didn't know who to go to until I heard you Фанатики, speak. да, як навіть коли, в Артеа зграв, казав, ця вся, типу, інквізиція і тому подібне, це все фігня. It's about my husband, Ambrose, the tailor. He's good to me. He's an honest tradesman and a skilled one. But Ага, ось і торговий цей, да? Він грає в кістці за тим столом аж до пізньої ночі і не раз програв величезні... Так, мені шкода це чути. А ось мені доведеться типу йти рятувати того мужика. Не знаю, що робити. All right. I'll come and see you when I have some time to коли буде час. Thank you. Дякую. Thank you kindly. О, до речі, така сама сукня була в Терези. Радійка. Злодійка. А куди ти пішла? Оп, Іванко, поговорити. My word, Johanka. That speech of yours on the square. I swear I never heard anything like it in my life. Let's talk about it later. Right now, Guta, the Sasau tailor's wife, came to talk to me and she was quite desperate. Did you hear? Yes, I heard everything. Коротше, мужик сидить і програє всі гроші, які заробляє. I don't know what to tell her. Our lady didn't prepare me for anything like Бачиш, that. не готова до такого. А Генрі то готовий. Так, твої слова справили враження. That's what you wanted, isn't it?
Your words didn't fall on deaf ears, and now you can't let people down when they come to you. Ой, у мене ж, Олексій, тих кісток вагон і маленький возик. Ми з Віталієм там, напевно, на 3-4 стрімах шукали скарби, і у мене тих кісток, ну, прям вагон супер багатько. Я їх там цілу купу в скриню виклав. Так, виграти в нього все до останньої нитки. Supposing Ambrose were to lose enough to make him regret it. If he were to lose something really important. Mal was used to scold me by saying, one day you'll go too far and then you'll be sorry. That's it, Henry. Ambrose has to realize for himself how he's harming others, and most of all his wife and himself. Thank you. Glad to be of help. But I can't go anywhere. Ні, таке гнятко ж ми вирішили. Коротше, Іванка, подруга Матейка, нашого типу дружочка-пирожочка. А з, ну, типу, з дівчатами дружочків-пирожочками тудим-сюдим ми не робимо. Так що ні-ні-ні. Іванка не в нашому смаку. Спробую допомогти. Alright. I'll see what I can do. Thank you, Henry. Так що тут якби чура-мури ні. Можна буде просто тут поряд лазня є, можна буде в лазню збігати, та на тому і все. Так що якось так. Де мій кінь? О, кінь. Так що з Іванкою у нас нічого не вийде. Так і я про нагороду за квест, нам нічого Іванка не дасть. Я теж... Про що я подумав? Good day, Henry. Із жіночкою, типу, із жіночкою того мужика поговорити? Блін, що ж ти мені раніше не написав? Я ж швидкий, як той. Так, кравець. А кравець там трішки далі по вулиці, да? Так, жінка кравця. Блядь, у неї тут і квест є. God preserve you. Good night. Can I do something for you? Мене прислала Іванка. She asked me to help you with your trouble. She did. That's wonderful. Я зрозумів. Коротше, Іванка знову буде проповідувати на площі. Потім хтось на неї наїде, захоче її там, типу, спалити відьма. Потім люди, яким ми допомагали, почнуть за неї заступатися, типу, казати, та, вона там дійсно там з Дівою Марією там говорить, вся ця історія. Коротше, я зрозумів. I've been telling him off about it for years to no avail. I even took his dice several times. But he always gets new ones. В принципі, прикольна ідея. Ну, якби, в цьому як мінімум є якась логіка, тобто. If he lost everything he has to me, that would teach him a lesson. And then I talk to him man to man. Oh God, no. I want him to stop playing, not to lose the roof over our heads. No, don't worry. Whatever I win from him, I'll give it back to you. But first, he really has to believe he's lost everything. Do you swear, by the Virgin Mary, to give everything back? Так, типу, клянусь, що поверну все, да? Чи ні? Я ж кубики викину. Тут просто йде мова про гроші. Ну, я б вибрав би, повір мені на слово. Типу, клястися, це історія не про мене. Віталій, що для хорошого кінця, що треба? Просто повір мені на слово, чи клястися і там клятви давати? Повір мені на слово, та і все. I'm not going to make a sacred oath over such a worldly thing. My word should be enough.
If you won't swear to give everything back, forget it. Я її можу переконати, у мене супер, ну, типу, велика це як спритність язика. Спритний язик, я думаю, тут має все вирішити. Ну окей, давайте клястися. Якщо вона така віруюча. Very well then. If you think it'll help, take him for everything he has. Так. Ну, типу, де його знайти, я... Типу, знаю. У таверні, He's да? not here now. He's getting ready for a trip to Kuttenberg on some business or other. No doubt you'll find him at the inn. You'd better hurry if you want to catch him. He said he wants to leave soon. Do you think he'll want to play with me? Well, he promised not long ago he'd quit. But I'll believe it when I see it. He'll keep Я начебто, до речі, завжди там джентльмен доволі себе культурно поводжу. And if he's feeling lucky, he'll Дайте lose в мою his head клумбочку каміння entirely and play постійно. till the early hours. Alright. Те не так, те не так. Так, окей, закінчити діалог. Потрібно вмитися десь в якомусь відрі. Так, бачу відром. Тут є вода, є вода. Все, коротше. Квітнемо і пахнемо. Ставимо на коника. Ну, в принципі, да, погнали в таверну. Блін, може зберегтися. Я пам'ятаю, двічі мінімальні ставки, потім максимальна і кубик викинути у криницю. Я типу записав. Витяг свій блокнотик. Так, це ти. Майстер фрески. Оце ти. Він на якогось алкаша дужче похожий. Yes. Is there something I could do for you? I heard you were about to leave for Kuttenberg. Aye. Sir Sebastian von Berg ordered new clothes and he won't settle for anything but the best. I have to go and buy some fine linen, brocade and other things. I'm taking 600 groschen to pay for it all. I'll make him the finest garments ever. I see. Well, Sir Sebastian's a man who doesn't like to be disappointed. True indeed. I'll be on my way just as soon as the horse is shod and the wagon hitched up. Так, я так розумію, треба з ним ще раз поговорити. God be with you. Нам разом треба випити. Let's have a drink together to pass the time while you're waiting, eh? On me. That's kind of you, lad. Take care. Ой, ні-ні-ні, ми типу рятуємо Іванку, нам не можна проїбунька тут нічого. Мені сказали бухати небагато. Ми ж маємо Іванку врятувати, щоб її там на палку не посадили і на багаття не спалили. Зараз безпечніше, відколи ми вигнали бандитів із Прибіславиці. Oh, it's safer in the province now. There was a pack of enemy cutthroats holed up in Pribyslavitz, north of Talmberg. Mercenaries, bandits, cumans, and other rabble. But we attacked them and smashed them to pieces. So yes, the roads are safer now. My word. And who led the attack? I did. The bold Henry of Skalitz. Let's have a drink to my bravery. Well, now, I had no idea I was sitting here with such a warrior. A toast to your bravery.
Bravery it was, I cannot deny. Not one of them could match me in combat. Сука, бля, спритний язик Генрі. To your incomparable skill, Master Swordsman. I rained a barrage Йому of blows треба on the enemy's heads. його To my називатися strength Генрі and спритний speed. язик із скалиці, Aye, а не aye, to your хоробрий. fast, powerful arm. But first I had to track down their lair. So, let's drink to my cunning, too. Is that so? Then you have the cunning of a fox. Так, ти, Віталій, тільки напиши, будь ласка, коли потрібно зупинитися бухати. Так. Напевно, ще треба бахнути по одній, да? So, you're going to Kuttenberg, eh? That's right. That's nice. I've never been there. What's it like? That's great, lad. Добре, хлопці. Grand it is. Kuttenberg is a big town. Strong walls. Велике місто з міцними мурами, такою кількістю церков, що й пальці не вистачить їх порахувати. Навіть сам король має там щось. When there's a fair, the whole town Мені здається, у нього вже язик заплітається. You've never seen the like. But the city elders are troubled now. Sigismund and his army are camped near the town, and nothing good can come of that. Пити одну чи пити дві? Давайте, типу, по дві бахнемо. The devil take that damn Sigismund! He's done damage enough here already! My word, lad, what's got into you? I'm from Scallis. Sigismund's army laid waste Ну, to да, the я place. вибрав там, де більше пива. I'm sorry. That must have been awful. Awful hardly describes it. I'd tell you about it, but first I'd have to drink. A lot. Then let's drink. Ну, вони п'ють ще руку, вони, напевно, якусь горілку валять. Так, а ну-ка давайте, типу, там лютували розбійники. But there was a band of brigands on the Ну, rampage in the блядь, province. йому пиздець They уже. attacked the Ой, stud farm, вибачте. killed old Smill, the owner, and torched the stables. So it's true then. I heard some talk about it, but I thought it was exaggerated. Maybe I should take an escort with me. Блядь, давайте ще по дві, мені здається, що... No, not to worry. Fortunately, I caught up with those bastards and put a stop to their pillaging. That's good news indeed. Let's drink to your accomplishment. It was no easy matter, I can tell you. They were cleverly holed up, but they weren't smart enough for me. Ha! To my wits! Ha-ha! To your wits! Мені здається, треба зупинитися, да? Чи ні? Генрі то тверезий, він як огірочок, а той чувак. Щоб ж його в глину не вшатать. Дивись сам. Блять, хер з ним. Пить так пить. Did you hear what happened in Merhayed? No? What happened there? Some bandits attacked the locals. God have mercy. It seems that's the lot of decent folk on this earth. Some fucker thinks he can take what he wants by the sword, and there's damn little you can do about it. Ah, but the villagers weren't such an easy mark. They stood Ну up to все, the ягнятко, вже п'ємо. They even managed to take one captive. Good on them. That's what those bastards deserve. But it didn't end with that. Some pestilence broke out,
and people thought Так, it was the plague. це ми розповідаємо, як ми Маргаєт від хвороби рятували. Those murdering bastards poisoned the wells there. Колодязь. The low-down whoresons. They ought to hang. The lot of them. Так, давай потрішку. Let's drink to this. May all the whoresons get the end they deserve, whether by blade or by rope. May they die screaming. And while they live, may their mouths turn into arseholes. That'd save us all a lot of trouble. You'd know right away who you're dealing with. Ну все, блядь, давайте грати в кістки. Well, enough chat. How about a little game before you set off? To pass the time. Sure, one little game to pass the time. That doesn't even count, does it? Not even worth mentioning in confession. We'll drink to it. Я не May you roll проїбунькав. fairly. Ось Віталій мене хотів підставити. Так. Hey! Let's do it then. I'll wager... Так, 2 рази по мінімалості. Так, дюжина це типу 12, 2 по маленькому. A dozen groschen. Always a nice number? Let's do it. І проїбунька, да, потрібно двічі. Так, обрати. Why, oh why did I ever agree to this? I'll lose my shirt again. Слухайте, ну сипа реально класно. Виходить 850 за раз. Так. Dice is made to be thrown, not to sit on the table ignored. Ой, у нього, ух ти, які у нього жовтенькі, красивенькі кубики. No point in pushing it. У мене інших нема в кишені. Come now, fortune favors the brave. Це ж може просто по одному кубику по п'ятіриці кидати, то й нормально. А він хай грає там як хоче. Shouldn't I? Ні, так диви, Олексій, я ж можу просто програвати по одному кубику, то і все. Мені ж не обов'язково просто вигравати, то і все. Типу, по п'ятіриці кидаємо, пропускаємо хід. Цей такий мужик, типу, хо-хо-хо, я виграю. Well, of all the fucking... Ти п'яне гівно, блядь, не вмієш нормально кістки кидати. Dice is made to be thrown, not to sit on the table Блін, ignored. взагалі не ту кнопочку нажав, але нічого Might as well страшного. go and... Кому реально взагалі не щастить. О, ви подивіться, скільки мені одиничок насипало. It'd be faster if you closed your eyes and threw. Ну що там? О, пішло діло, молодець, переміг. Давай ще раз. Все, зупинись. Sakra! I almost had you. A bit of practice is what you need, lad. You'll get the hang of it in time. Time? But I need that coin now. Come on, then. You have to give me a chance to get my groschen back. You can try, but don't blame me if you lose what you have left. Sure, whatever. Let's play. Так, так, 100, 100, 300, 600, так, 60 по мінімалиці. Three score. Sure, go on then, throw. Ну, ж просто бачу, в мене історія, що в мене тих кубиків, ну, в інвентарі просто немає більше. Я собі, типу,
щасливий залишив, все інше просто викинув та і все. Так. Генрі, зупинись, не крутись, будь ласка. Це беремо, це пропускаємо. There's cautious, and then there's chicken. Which is Що it? там в тебе випало? We'll see. Блін, це довга гра, і ти зараз все просреш, да? А, ні, п'ятірка випала, пощастило. That'll do me. Блін, той випадок, коли, сука, хочеш, що твій суперник виграв. Така собі історія. There's cautious, and then there's chicken. Which is it? This'll be the one. А як ці кубики жовтенькі, що в нього є, називаються? Є 2 штуки, тим більше. That's all. I'll be right back with that. That's it. Напевно, якісь типу парні, мені чомусь здається, хоча... Ні, та я не те, щоб про крутість кубиків, ну просто типу жовтенькі, симпатичні. Просто цікаво, як називаються, от і все. I'll have a beer. Should I? Shouldn't I? No, I daren't. Так, що тут у нас? П'ятірочка, да? Такими, якими Віталій сказав, такими і граю. Щасливими, там якісь щасливі кубики, не пам'ятаю, як вони називаються. Але, ну, типу, вони прям нормально так випадають. Remind me never to play with you again. That's it. One ale over here, please. Here, enjoy it. Я не пам'ятаю, скільки має не пам'ять. Не знаю, мені Віталій сказав грати щасливими. Coming right up. Now you. Here we are. У мене, напевно, останні стрімів 7 чи, можливо, навіть 10. Ця гра проходить під чітким керівництвом Віталія. Ми з ним усі скарби на карті познаходили. Here you are. In good health. Christ, those Ну, damn тобто, dice як are прокачати кидок? Ah, bollocks. There's nothing wrong with the dice. It's all in the wrist action. Oh, wrist my ass. Save the advice and let's play. Так, зіграємо на все, типу, да? I'll show you. I'll wager 600 А, groschen. спритність. No, put up everything you have, and I'll match it. You can't be serious. You don't have that much money. And then you'll try and wriggle out of it. Ah, but I do. Look. So, what do you say? Alright. П'яні мужики і гра в азартні ігри, блядь. Just remember. Яка це шляпа? A wager lost is a debt of... У мене знайомий та Don't квартиру worry, продав, I блядь. won't forget. On my word. Він, правда, він не в кістки, він в карти грав. Ну, типу, так, щасливий гральний кубик у мене. Мені сказав Віталій, це типу сама крута тема. Your fame precedes you, but you won't get the better of me. Так, дивися, раз, два, три. This'll be the one. Бля, це реально буде смішно, якщо я щось проїбунькаю йому.
Мене Євгеній такими какахами тут закидає, блядь. Серйозно? Бля. Все, переміг. Ну, я не бачу сенсу, типу. Все палить, чувак. Да, я йому 2 рази піддався, і тепер я, типу, його до нитки роздягнув. Oh my god, what have I done? That money was for buying cloth. What shall I do now? Так, провчити Авросі, я так розумію, да? Максимального ефекту ще можна піти передвіславське пиво, воно теж підвищує шанс викинути результат, але на такого гравця і так вистачить. Погнали. Actually, it wasn't by chance that I ran into you. Мене прислала Діва Марія, чи мене прислала дружина? Мене прислала твоя дружина, да? Блядь. От я б чесний, я б йому признався, не сказав би, блядь, типу, дружина прислала. Окей, давайте наїбунькаємо його. It was the Virgin Mary who sent me to you. What are you talking about? Are you trying to make a fool of me? No, I mean it. My friend Johanka has been visited in her dreams by Our Lady, and she's been passing her message on to the people about amending their ways and repenting for their sins, like playing games of hazard, for example. You see how easily you were tempted into wagering everything you had on dice? You're bringing misfortune down on yourself and your family. Ви ж мені писали, типу, будь чесним, будь джентльменом, я ж чесний. I got carried away. But what am I to do now? Repent and do penance for your sins. Ask God for forgiveness and swear by the Blessed Virgin never to pick up dice again. You're right. My passion for dice has gone too far. I'll do what you say. Також віддай мені свої кубики, тут я Give me шарю. those dice so they don't tempt you to play again. I'll throw them down a well where they can't put sinful thoughts in your head. But those aren't just any old dice that you can get anywhere. They bring luck. Well, mostly. Ambrose. I don't play with them much. А гроші віддати жінці, да? Away for special occasions. Oh, all right. Here you are. Listen, Henry. The money you won from me, do you think maybe I could get it back? I've learned my lesson, I swear. But now I have to go and buy that cloth, and I can't pay for it. Так, тримай. Now, you've seen the error of your ways. That's all I wanted. I never intended to take your money. Here, have it back. And next time, be more sensible about what you do with it. Thank you, Henry. You're an honorable man. God bless you. Так, благородна людина. Піднімай свою сраку, блядь, це ж ти п'янюче гівно, блядь, ти ж до тієї криниці не дійдеш. В рот тобі ноги. Так, блядь, все хитається, все плаває. У мене аж картинка, здається, змінилася. Що за шляпа? You won't be hurting anyone anymore, as long as you stay there. Ну, я граю по підказкам Віталія. Віталій, типу, сказав викинь, ну викинь то і викинь. Мені вони не потрібні, в принципі. Блядь, у мене... У мене вся гра крутиться навколо тих кубиків, блядь.
З самого першого стріма. Кубики, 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 блядь. На протязі всієї гри мені ті кубики спокою не дають. Капець якийсь. Бля, хоч би з коня п'яному не звалитися, блядь. Чому Майнкрафт? Ні, та я взагалі не жалкую, ну типу, ну, я до кубиків, ну, спокійно відношусь, мені типу таке. Henry! God be with you, Henry. Так. Щодо дружини I кравця. went to see the tailor's wife, like you wanted. Oh, and how did it go? I think it turned out well. Ambrose admitted he was overdoing it with the dice playing and promised to quit. That's great news, Henry. You've helped him and his wife a lot. Ну, чого така невмита? Thank you. Сходи вмийся, ти ж You're a true дівчинка. friend. I think this is Капець. exactly what the Blessed Virgin wants from us. How are things going otherwise? You wouldn't believe what happened. One of the bathhouse wenches came to me. Oh? What does she want? She said she wanted to find a different job. Something more virtuous. She said Я she ти decided говорю, to у мене, change her коротше, life after listening to me on the перший square. стрім, мені кубики, кубики, відмичка, відмичка, кубики, відмичка. Піди до Фріца, візьми відмичку, відкрий скриню, тобі кубики треба. Кубики, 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 кубики. І реально, ну, прям весь стрім. Кубики, відмичка. Так. Ось бач, чого ти See досягла. what you're capable of? Our lady didn't pick you for nothing. You help everyone around you. I think you're really great, Johanka. That's very sweet of you, Henry. Thank you. If only there were more like that, though. Так, твоя правда, Yes, типу. indeed. I might know of someone. There's this prostitute in Ledechko. Adela, her name is. О, You повія. know her? Пацани. У ході I розслідування. happened across her by chance when I was tracking the Neuhof raiders. Don't look at me like that. She was mixed up with one of them and I had to question her. Ой, я знаю, типу, хто така Альона Альона, ну як. Sounds promising. Реперша там на Євробачення збирається, але я ні одної її пісні не знаю, I'm тому... not sure. But maybe we could persuade her to give up what she's doing and find a different job. If she works at the baths, she'll surely have knowledge of some basic things. What basic things? Laundry? No, she'd know about healing wounds, health-giving decoctions. Кого пошпекати? bloodletting Альона Альону and the like. пошпекати в останній раз? And I could certainly Іванку ми не use a будемо second pair of шпекати hands взагалі. here. Так, я піду туди. Вирушаю негайно. А, типу, оцю дівчину тудим-сюдим Ні, я не буду. Мені Віталій сказав, щоб я себе поводив як джентльмен. I can find a place for her here. Я ж кажу, мені Віталій сказав нікого поводити себе як джентльмен і нікого тудим-сюдим не тойкать. Я потім зрозумів. Ну, Альона Альона не в моєму смаку. Скажімо так. Блін, ягнятко, у тебе якесь таке, якесь таке коло знайомих незрозуміле. Слухай, а поясни, як це шпекати як джентльмен? Типу такий, знаєш, одягнув краватку, там взяв букет квітів і такий, типу, я прийшов тебе шпекати. Така собі історія.
Родичі усіх цікаві, напевно. Ой, ні, це сім'я і сімейні відносини нахер. Мені, знаєш, я іноді кажу, що мене всиновили. Я іноді своїх родичів взагалі не розумію. If you want to go inside, you'll have to wait until tomorrow. Так, звуки суперечки. Мені, напевно, якщо я хочу зайти, треба заплатити, да? Christ! Is that Adela crying in that room? Aye, it's a bit unpleasant. Unpleasant? That fella is beating her up. The gentleman is a little on the rough side, but he pays well, and the bruises will heal soon enough. БДСМ середньовіччя. Can't Опа-па. now. The door stays locked, and the key stays safely with me. Wait until tomorrow. Так, у мене найбільше сили впусти мене негайно, але мені сказали поводити себе як джентльмен, тому, типу, мене послав Рацик. А церква, типу, блядь, The church sent me. Do you really want to oppose the will of God? Me? Never. No, I wouldn't. Then let me into Adela. All right. Який ріг ріднорога, з якої кишені? Ви про що? Right outside the door. She can hear everything, but she don't dare enter. What? Are you yanking my pizzle? I said get out. Я нікуди не піду. I'm not going anywhere. I'm here for Adela. For Adela? But I paid for that whore. Так, не називай їх хвойдою, ми ж типу лицар. Don't call her a whore. She fucks for money, you idiot. She is a whore. А. Так, тобі торба, спокійно, тобі торба. Now you've fucked up. Бля, хоч би Адель в бороду не зарядити, блядь. То я можу. Блін, я такий класний боєць став. А ну йди звідси. Негідник. What a mess! Couldn't you just have talked to him? I should never have let you in. I don't Да, need any спокійно. trouble. Блін, Віталій, вибачай, я не встиг прочитати твоє слово спокійно. Маленька, поїхали. What in God's name have you done? I saved you. Я... Oh my God. Henson will kill me if Marouche doesn't first. Everything will be all right. All right. You said that about Hinnick when you were looking for him, and he ended up dead. Сука. Здається, все пішло по бороді, блядь. А що він мені грубіянив? Я хотів як джентльмен себе повести, а він грубіянив мені такий. Leave this place. I'll help you. What? Why? What are you on about? Так я благородну дівчину рятував. Я заберу тебе з You цієї don't have to гри. live in this rat hole anymore. We'll leave together. Who gave you that idea? Іванка. Johanka. What Johanka are you talking about, for God's sake? She's from Skalitz, like me. Just an innocent girl. They all claim that. But she really is. How could you know that? Because maybe the Virgin Mary speaks to her. What? The Blessed Virgin started visiting Johanka in her dreams. Visiting? Well, that's how Johanka put it. Like visitations in which she spoke to her. But
Why would the Virgin choose her to speak to? It was only on account of her that the wounded from Skalitz got to Sasau. Although they didn't have it easy there either. I heard they took them in at the monastery. Aye, but they didn't exactly bend over backwards to help them there. Johanka had to take care of them on her own. Most of them wouldn't have lived without her. Look, when I came to see her the first time, after Skalitz, От опять-таки, поки вони говорять, ну, то він просто тут якби переказує. Мої думки. Це DLC набагато крутіше, ніж DLC Терези. От серйозно. What's any of that got to do Ну, воно with me? набагато It was Johanka цікавіше. who sent me to you. She had visions at night. And according to these visitations, she believes she has a duty to save sinners. And you believe in these visitations? Чесно кажучи, ні. Якщо я її зараз типу врятую, заберу з собою. I'd like to Ну, believe навіщо too. перезавантаження робити? How? Like I should just drop everything here, pack my things and go off to see someone I don't even know? Well, when you put it like that, it does sound a bit peculiar. I should say so. It's madness. It's like Я не те, starting блядь, all over вибрав. from the beginning. And why did you become, A prostitute. А проституткою, If повією, you're expected to шльондрою. hear some touching tale about a poor girl tossed around by fate, you'll be disappointed. I didn't want a husband, and I needed money. So just for money? What do you think I do it for? Love? Блядь, гроші, напевно, їй не варіант давати, да? Так, ні, давай так. Well, yes. Money isn't everything, you know. Is that right? So Ой, you've блядь, never я been знаю, with a коротше, на barmaid? бокопорив, блядь. Well, yes, but that was quite Не another вмію я matter. з повіями спілкуватися. A secret mission, was it? They all have some excuse. So what else should I do, in your opinion? Знайти собі іншу роботу? You can just find yourself a different livelihood. Why? What's wrong with the one I have? Ти не зможеш цим займатися вічно? What about when you get older? Do you think the men will still come to you? That's true, unfortunately. Ну, я думаю, тут зрозуміло. Так, ти можеш щось... Давай це спробуємо. You can't go on like this forever. You could catch some nasty disease. What do you know about such things? I've seen plenty, believe me. Maybe too much. Oh, sorry. I try not to think too much about that. Well, maybe you should. The apothecary in Ratai could tell you a lot about the ailments people come to him with. I'm not sure. О, I don't think успіх. it's all that bad От here. так вам. Хотів сказати, вона взяла за щоку, але, блін, це, можливо, буквально прозвучало. Так. Ти б могла б займатися чимось іншим. Haven't you ever thought of doing something different? Like what? Допомагати хворим. Well, wouldn't you like to help the sick? That's a lot of work, isn't it? Yes, but you'd have nothing to be ashamed of. I suppose not. I'm still not sure. Так, тепер, я так розумію, на гріх треба давити, да? Ти живеш в гріху. Ну, типу там церква, релігія. You don't care that you're living in sin. Блядь, сука. So, virtue won't put food on my table. Блядь, тупорила ти, короче, проститутка. What do you mean? I mean, doesn't it trouble your Короче, conscience блядь, at all? засрав я, I've знаю, always done діалог, what I блядь. could to survive. I'm the way God made me. If you say so. I'm not sure. I don't think it's all that bad here. But you're a pariah. No one will talk to you. What
What do I care about anyone else? Let them look out for themselves and I'll do the same. Так, сама ти, блядь, хіба для тебе нічого не важить? Що для неї важить, що не важить? Вона чаще за статевий член нічого в руках не тримала. You won't always be able to manage on your own, whether you like it or not. So what? Так, хочеш покінчити як You want to end копчений? up like Hinek? I don't, and that's Блядь, exactly why опять I don't репутацію want to rely втрачено. on anyone else. But I still Фу, think та I'm ти better off серйозно? here. Sorry, but this is going nowhere. But we were just... To tell the truth, I don't believe you much. Here I have some certainty at least. Oh well, it's your decision. You'll have to answer to God Almighty, though. That's my affair. Take care. Вона на ту церкву, на ту віру такий болт, блядь, ложила. Пиздець, блядь. 23.53, блядь, це тільки. Блядь, ось типу автозбереження найближче. Так, що треба? Мужикові тому мордяку не розбить. І з цією хвойдою якось нормально поговорити. Але просто питання, як це зробити? Та перезавантажуєш, Віталій, я ж типу не прям щоб тупий. Тільки трішки. А, так ми типу поряд, да? Да. Так, ми, коротше, тут буквально на місці нормально впоралися. Так, де мій кінь? Так, а як мені не бити морду мужику тому? Окей, це збереження тратити я б не хотів би, ну окей. В принципі, в цьому логіка є. Зекономлював, грубо кажучи, 2 хвилини часу. Нам просто не зрозуміло, що в тих діалогах з цією, блядь, дівчиною легкої поведінки обирати. Так, головне тому, коротше, морду. Я не вмію обкрадати, взагалі не вмію. Я пробував обкрадати, ну не моя тема обкрадати. А тут двері відкриті. Christ! Так, ми це вже проходили. I want to talk to... You can't. Так, тут мене прислала церква. Do you really want to... Me? Then let me in... Alright. Каже ж барда бахнути. Ну, коротше, давайте бахнемо барда. І так синій. І давайте, типу, збережемося. Коротше, все. Генрі не стоїть на ногах, так? А ні, нормально. So turn over and shut your damned mouth. No! Leave me alone, you pig! Поговорити. Are you yanking my pizzle? I said get out. Так, я нікуди не піду. Правильно? Правильно. I'm not going anywhere. I'm here for Adela. For Adela? But I paid for that whore. Так, я не чекатиму. Ми можемо домовитися, да? Скажи, мене нахер пошле, це 100%. Ну, знову таки, ну що тут вибирати? Давайте, типу, називаю їх войдою, це не спрацювало. Я не чекатиму, ми можемо домовитися. Типу, джентльмен. I'm sure we can come to some agreement. Я доповім на тебе. Have you any idea the shit I can land you in if I have a word with the bailiff? The bailiff doesn't care about some whore.
Maybe, maybe not. He might care about your sodomy, though, if I give him an eyewitness account. Fucking hell. What do you want from me? Get out. Why did you have to Fuck. get mixed up I don't in need it? this shit. But you haven't heard the last of this, давай. fucker. I'll cut your fucking throat for that. Зараз ця, блядь, зайде мене від пісочі. А ні, нормально. Третє. Ну, What вибачайте. in God's name have you done? I saved you. Oh my God. Everything will be... All right, and he ended up dead. Так, тікати Leave звідси. this place. What? Я заберу You тебе don't з have to цієї live in this діри, rat hole ми anymore. вирушимо разом. Gave you that idea. Іванка. Johanka. What Johanka are you talking about? For... Тут з така, про кого ти говориш. Дівчина з She's from калиці Skalitz, спрацювала. like me. Just an innocent girl. They all claim that. But she really is. How Так, could тепер you... розповідь, що їй What? сниться. Visit? Well, that... But It was only on account of... I heard they took them in at the monastery. Aye. Johanka... Look, when I came, she could have just gone. But what's any of that got to do with me? It was Johanka who sent... She had vision. And according to У these неї там visitations... віжіння, згідно з цим she believes- видінням Do you туди-сюди. believe in these... Да, вірю. Yes. I... Well, why don't you try it? How? Why not? It's madness. It's like starting all over. And why did you become... A prostitute. Yeah. If you Проститутка. expect... I didn't want to... So just for money? What do you think I do it for? Так, типу ні. No. Everyone has to make a living, but you don't have to be a bath maid. So what Лезняркою. else should I do, in your opinion? Знайти іншу You роботу. can just find yourself a... Why? Не можу займатися What цим about when you get вічно. older? That's true. You Медицина. can't go on like this forever. You could catch... What do you... I've seen plenty. Oh. I try not to... Well, maybe you should. I'm... Так, ти могла б займатися чимось Haven't you ever іншим. thought of... Like what? Допомагати хворим. Wouldn't you like to... That's a lot of work. Yes. Так. But you'd have nothing... I suppose not. You know, you might... So Я правий. you'll leave it? Да. But how? Where would I go? What would I live on? Wouldn't you like to help in the infirmary at Sasau Monastery? Would they let me? You're a bath maid who knows something about healing. They'd be glad to have you. But where will I live? Well, there, of course. It's modest, but you'll have everything you need. I'm not used Mission to much completed. anyway. See then? I reckon you've nothing to worry about. All right. Will we go right away? Да, маленька, полетіла, я тебе на своєму коні Come прокатну. on then. All right. I'll just say farewell to the girls and pack a few things. Mother of God. I'm all in a flutter. To pack up and go, just like that. You're doing the right thing. А, це типу той чувак? Take care. Чи мені по мордах туди хоче надавати? Яка засада? А битися треба чи не треба? Ключове питання. А, битися. Ізі, ізі. Ізі, ізі, ізі. Це мій лук. Буду, блядь. О, блядь, зрозуміло, блядь. Це щекани мамкині, блядь. Блядь, промахнувся, сука. Ой, стріли закінчились. Оце вам. Будеш стріляти сьогодні чи ні? Готовий, красунчик. You fucking dog. Ага. Наступний. Будеш сьогодні помирати чи ні? Call that combat.
You'll get one for. Who there? Так, я зрозумів. Так, не броню мені не пробивай, будь ласка. Блять, це ж у мене той щит обіцяний. О, мамкин лучник прийшов, да? Серйозно, чувак? Блядь, я ще й п'яний б'юся, да? Ну, бува. Блін, на схилах битися така собі, до речі, ідея. А щит нормально так, типу, відбиває, да? Да, блядь. Я думаю, я типу йому маю. Та відступай, Генрі, відступай, заспокойся. Вони ще, суки, блядь, у броні нормальні, блядь. Та сосіть пальці. Розібралися. А полутати треба. Красти? А чому вкрасти? Не вкрасти, а бойові трофеї. Побачення, блядь. Джентльмен. Ну, в принципі, не померти й добре. Ну, знову ж таки, мою сраку в лук врятував, це прям 100-500%. Так, з цим ми розібрались, де ще тут, да, валяються трупики. Від того занесло не зрозуміло куди, да? Шолом класний. Ну, блін, 40 це дешевенька історія, це непогано. Так, і десь тут ще один був самий типу бос. А, це той чорт, коротше, якого ми прогнали, да? Типу, взяв своїх друганів і такий, типу, я зараз піду Генрі наваляю. Лох. Да. Нахер я тебе підняв. Так, це мої плани не входили, давай на землю. Куда ти? Зупинись, ні. Блядь. Сука. Фіркою махає, типу, до побачення. Ой, блядь. Так. О! Порох з рогу єдинорога. Хто там замовляв, хлопці? Бачите, а ви там казали викрасти. І красти не довелося. О, до речі, темна міланська бригантина, типу, має бути класною хрінню. Розглянемо. Так, а ну-ка, зброя. Просто це на коня перекинути. У них, до речі, і луки тут непогані. Прям так скажу по секретику. Правда, це все крадене. Нічого страшного. Перчатки не херові. Ні-ні-ні, підожди, перчатки треба собі забрати. Панські перчатки.
Вони, типу, круті. Вони, ну, видимість і помітність знижують. А броню, типу, ні, да? 11-11. Але харизми менше буде. Тут харизми 20. Окей, тоді хай будуть краще. Шкода. А і ця історія трішки гірша, да, за моїм. Теж шкода. Так, ну начебто все. Так, тепер треба до тієї ж повернутися, да? Що ти, злякалася? Погнали, можемо їхати. З вами Yes, все? I'm fine. It's you they were after mostly. And are you all right? Так, кілька подряпин. Just a scratch or two. Those idiots didn't know who they were taking on. Good. The sooner we go, the better. I don't want to stay here any longer. Let's go then. Полетіли. Take care. Here we are. Give it a while and you'll be happy here. Believe me. Oh, Henry. I'm starting to have a good feeling Так, а about напишіть this. мені, будь ласка, скільки по часу ще приблизно ті DLC? Ну, за рахуванням того, що я можу щось набокопорити, напевно, більше годинки буде, да? She's very good at that. You know, you're the first one to do something for me without expecting anything. And I don't have anything to give you, unless, if you wanted, for one last time, together. Цим покінчено, ми джентльмени. You don't have to thank me. And you certainly don't have to offer your body to anyone. Anyone at all. Oh, thank you, Henry. Thank you. Так, якщо ще довго, дружочки-перегочки, напевно, ми тоді будемо на цьому закінчувати. Зараз я тільки піду Іванці, звіт здам. Вона у нас головна, командирша. Так? Іванка, іди сюди. Генрі! Ну, я ж кажу. I went to Ledetsko, like you asked me. And? Мої враження. DLC Іванки набагато крутіше. Ну, порівняно із Терезою, набагато краще. Набагато все продуманіше, набагато цікавіше, ну знову ж таки. Є невелика біготня, але в цій біготні є сенс. А не та тупорила історія, яка була з Іванкою, типу. Ну, ой, не з Іванкою, з Терезою. Ну, з Терезою мені взагалі не сподобалось. Особливо по початку, ну, така собі історія. Ще одна класна, Тереза класно з луку стріляла. Much the same as always. There are always wounded and sick people. I'm on my feet from morning till night. Ранку і до ночі. Блін, а Matthias is better. I'm glad about that. той петух усатий так і не зробив ремонт у лазареті. Troublemakers? Aye. While you were gone, some thugs came here and kicked around the gifts that people brought. Then they vanished before the guards got here. Oh? Who were they? I didn't see them at it. О, But типу, there's some нове fellas завдання hanging від around Іванки у нас now by the з'явилося. entrance to the monastery. Maybe that's them? And whenever I go into town, they take liberties with me. Take liberties how? Ще й до Іванки пристають. І No, тушня. they just make all sorts of offensive comments on account of me speaking on the square. And when someone comes to see me, they make trouble for them. So now, almost no one wants to come here. Maybe you could have a word with them? Так, я вижену їх звідси, це напевно буде грубовато. І напевно побачимо, що можна зробити, підходящий варіант. Alright, I'll see what I can do. Thanks, Henry. Let me know how it goes, all right?
care. Що ж, дружочки-пирожочки, буду я закінчувати. Так, не кричіть, дайте я вийду. О, якраз монастир чудова буде, вітриночка. Буду закінчувати. В принципі, мені DLC подобається. От, ну, серйозно, цікаво. Цікава історія. Що ж, дружочки-пирожочки. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто подивиться. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі. Також приєднуйтесь до Discord серверу і, звісно, не хворійте, не кашляйте.